Свобідні дискусії, тим, що ми маємо можливість побачити інші грані, тому що кожна людина вона має інше бачення, і ми насправді намовчки ми не можемо побачити це бачення. А коли ми починаємо ділитися своїм баченням і слухати інших, то в нас якби розширюється кругозір. Це таке ми бачимо світ багатогранним, і ми бачимо тему багатогранною. І якщо хтось встигав прослідкувати за дискусіями, які ми вже почали вести на тему кей-менеджменту і контролю якості, то видно, що у кожного чуть-чуть відрізняється бачення. Наше бачення, в принципі, завжди відрізняється, і тому дуже важливо зводити поняття до якогось спільного знаменника. І тому також нам дуже зручно відштовхуватися від визначень. Та? От Євген скопіював визначення. Ну що, Роман, Євген, ви будете додаватися з відео, чи ви так, за кадром, в гаряче, коли вже буде самий такий гарячий момент, будете виступати? Ні, ми в цьому, в ніч суботи на неділю в Стрейському парку один на один. Але з книжками, з означеннями, там, я не знаю, за стіки біселобусом. Не тільки, власне, тут є, от бачите, Роман сказав, з книжками, з силобусами, тому що є категорія людей, яка опирається на прочитане, вивчене. Я більше люблю формувати власне бачення. Ну, це вже і ділитися ним, і слухати інших. Той самий кей-менеджмент відрізняється від компанії до компанії, від людини до людини. Це все дуже, дуже по-різному. І сьогодні ми, власне, зібралися для того, щоб про це поговорити. Поки тут всі додаються, поки Євген готує собі віскі. Чи що Євген готує собі до розмови? Я не знаю, він так і не написав, що він любить. А то можна, да? Бо я стіснявся запитатися. Можна, Окей. віскі, пиво. Слухай, Окей. В нас просто онлайн-тусовка сьогодні на тему кей-менеджменту. Ми просто кожного вівторка збираємося. Кожного вівторка Я збираємося просто, на якщо вже можна, то я мій камеру можу фантастично. включити. Молодець, то ти промуєш. Мар'яна, чуєш? А то, мабуть, треба Євгена спитати. От минулого разу він, коли виступав, то вже було з віскі чи без? Він так він був розповідав, хворий. Він був такий реалістичний, так, да, він був хворий. О, ось він. То було без віскі, як завжди. І я з віскі тільки веду конференції. Після. Після конференції, так? Слухайте, так, в нас, по-перше, дякую вам за активність. Вже ми розігрілися завдяки Євгену. Ми вже розігрілися, але я, слухайте, вже написала стільки. Так, то не я був, то, до речі, ти була, хто розігрівав. Ні, ну я почала, тому що я готувалася до сьогоднішньої розмови. Ну, все-таки треба було якось структурувати інформацію, хоча б трошки, та? Я вже накинула кілька пунктів до нашої розмови. Тобто, про що ми сьогодні хочемо поговорити, я повторю, щоб ми встигли. Та? Ну, загалом зараз накинемо версії, хто такий кей-менеджер. Я думаю, що тих версій буде трошки. От, далі, які навички є найважливішими для кей-менеджера? Теж поділяться з нами професіонали досвідом, їх тут є, я бачу. От, яку цінність для компанії несе кей-менеджер? Тому що тут розвиток кей-менеджера в площині для мене, там, для самого себе, як для професіонала, що я маю зробити. Це дуже круто і дуже класно, але все-таки, коли я працюю в компанії, то яку цінність я як кей-менеджер несу цій компанії і за що, ну, тобто, в чому має цінність, за що мені платять, так? І далі ще, які обов'язки кей-менеджера також. І останнє, про що там наголошували, що найцікавіше, як розвиватися професійно кей-менеджера, я думаю, що по ходу ми це будемо з'ясовувати також. А давайте з першого почнемо. Хто такий кей-менеджер? Я, Роман і Євген, ви вже поховалися. Давайте виходьте і кажіть свої думки. Де вони там є? Рома, Євген? Ну, давайте, ладно, раз така справа. Ну, Раз давай, я поки Роман запалився, я не пішов планував. по друге пиво.
Я не планував, але давайте спробуємо. Так. Я взагалі якось не дуже люблю ці шаблонні визначення про і лички оці по типу там, як люди ростуть, тому що кожен в них вносить якесь дуже дивне значення, здебільшого. Поділися своїм поглядом. Просто як ну, я ти би сказав, це розумієш? Так, ну, по-перше, не в залежності від того, є офіційна посада в компанії чи немає QA-менеджера, так? Є, в нас, як ми вже сьогодні говорили, в нас сфера зветься Quality Assurance, так? Тобто сфера контролю рівня якості, напевно, навіть так я би сказав. І, в принципі, не залежить від того, є посада чи немає посади, тобто було б добре, щоб була людина, яка наперед буде продумувати процеси, які будуть допомагати використовувати ефективно експертизу в компанії, так, і ці процеси таким чином, щоб інформувати про те, на якому рівні якості, на якому етапі ми реально знаходимося. Ось. І, в принципі, якщо ми говоримо про посаду QA-менеджера, то мені здається, що основне завдання, так, це побудова саме цих процесів, робота з ними, контроль того, щоб ці процеси працювали, так? Тобто має бути обов'язковий моніторинг і контроль, про це забувають чомусь. Тобто, якщо ми вже щось побудували якусь систему, то треба розуміти, як вона працює, щоб була можливість її, ну, на неї якось впливати. Тобто, насправді ми впливаємо, не на мою думку. Що мене тригерить у таких розмовах про якість? Те, що ми насправді впливаємо не те, щоб на сам продукт. Тобто є певні очікування якогось там замовника або клієнта, що продукт буде таким, як він хоче. Так? І йому насправді не потрібно, щоб ми з його Порше створили Феррарі. Йому потрібно саме те, що він хоче. Відповідно, у цьому процесі ми, як досить важлива ланка, маємо побудувати такий environment, да, такі оточення, де все, що буде відбуватися, буде мати можливість інформувати про те, на якому рівні якості ми знаходимося. Так? Ось. І чи відповідаємо ми там N-критеріям, чи не відповідаємо ми N-критеріям. Якщо відповідаємо, то які кількості з них? Так? І що нам ще потрібно? Тобто ми маємо, QA-менеджер має допомагати відповідати на запитання, а що ще потрібно, щоб ми відповідали всім заявленим критеріям. Ось. Чи ми можемо врахувати все? Напевно, ні. Але для того і будуються процеси, вони покращуються, ми дискутуємо на ці тематики, ось, вчимося, факапимо, робимо ще щось. Оце, в принципі, як на мене, і є основна думка, основне вкладення, яке, ну, я би особисто хотів бачити в QA-менеджері. Або у тому, хто буде відповідати в компанії за тут сферу quality assurance, так, за область. На мою думку, десь так. Але знову ж таки, це дуже спрощено, це так на рівні підпівко. Маріан, тільки ти в муті. Роман, давай, ти включився, треба тебе швиденько в кадр втягувати. Я насправді там багато з чим з Євгеном погоджуюсь в першу чергу з тим, що посада як така QA-менеджер, вона дуже розпливчаста. І від компанії до компанії оцей interception responsibility, тобто тут QA-менеджер і тут QA-менеджер, вони, їхні області відповідальності дуже часто можуть бути дуже різні. З чим я не погоджуюся з Євгеном, з тим, що, ну, от я побачив, що ти дуже часто вживаєш quality assurance і quality control як синоніми. Для мене це, ну, знову ж таки, я зараз не буду там вдаватися до якихось значень by book, але для мене це трошки різні поняття. І друга штука, з якою я не погоджуюся, це те, що клієнт знає, що він хоче. З моєї практики, з мого досвіду, частіше, там, я не знаю, продакт-овнер, якщо це в продукті, чи можливо, замовник в аутсорсі, знову ж таки, залежить від проекту, але якщо замовник чітко дає там
задачу, що от мені треба кодр, який мені зробить звідси і сюди, я такого рідко бачив. І тому в моєму баченні клієнт зазвичай не знає, тобто клієнт знає, що він хоче дуже абстрактно, дуже розпливчасто. І от задача от quality assurance, може інженерів, не тільки менеджерів, а взагалі людей, які в галузі quality assurance знаходяться, це не лише виміряти, тобто не лише співставити expected actual, а все-таки зробити більший імпакт, щось запропонувати, десь покращити комунікацію, десь передати девелоперам, щоб девелопери як-то парилися за якість, щоб девелопер і тестер не грали в теніс, типу, я зробив, натестую, я потестував, знайшов 3 баги, реопен, я закрив твоїх 3 баги туди, а той, о, я ще 2 знайшов, а чого ти їх спочатку не знайшов, ну давай ще. Тобто, і от задача quality assurance менеджера, це не лише забезпечити вимірювання, а власне, от багато таких речей закрити, типу, в комунікації, в майндсеті, в тому числі і в процесах, і ну, ти там згадував, та, що треба покращувати процеси, щоб, ну, щоб ми з кожним разом були ближче-ближче до тої істини, яку хоче замовник, але замовник не завжди знає, що він точно хоче, і це теж треба враховувати. Ну, тут дивіться, тут я так розумію, що ми говоримо про різні досвіди, бо є поняття аутсорсинг компанії, і в тій самій навіть аутсорсинг компанії є різні клієнти, є продуктові компанії, і там, напевно, це забезпечення якості трошки інше. Так виходить. Ну, Євген, ти працював в різних компаніях. Ну, так. На різних якраз... проєктах. Ну, окей, я відразу, я не зрозумів, де в мене там спорідненість quality control і quality assurance, але оце можемо окремо кулуарно поговорити. Ось, давайте так. Так, дійсно, клієнт досить часто, особливо в аутсорсі, дійсно, він не знає, досить часто він не знає, чого хоче, він просто приходить і каже, особливо, якщо це веб якась розробка, він хоче, щоб в нього було так, як в когось. Або краще. Або краще, так. Да, ну, звісно, він завжди хоче, щоб в нього було... От в його продукті за його 5 копійок було краще, ніж у всіх інших. Абсолютно. Це 200%, тому що він хоче, щоб всі відпрацювали на його гроші. Тобто, з точки зору клієнта. Звісно, що в нього, напевно, немає бачення повного продукту, але я вже спеціально зробив цю ремарку, про P0 вимоги, тобто, в принципі, в команді має бути хтось відповідальний. Це не робота Quality Assurance. Звісно, в нас є певні менеджери і певні команди, і там гнучкі моделі, де всі взаємозамінні і все таке інше, і QA в тому числі працюють з тим, щоб витягнути з замовника вимоги, але тим не менше. Немає значення, хто це буде витягати, але в принципі це не процес і не робота в області quality assurance. Ось, як на мене. Тобто, звісно, якщо ми вважаємо, що це допоможе клієнту, ми можемо побудувати такий процес, де ми будемо тягнути з замовника вимоги. Але цього не, ну, мені здається, по-перше, не наша робота. Ось, а по-друге, не в залежності, це аутсорс, це аутстав, це продуктова компанія. Ось, тобто, скоріше, треба просто треба визначити responsible person, хто буде працювати додатково і приймати участь у процесі визначення вимог. Це важливо, звісно, однозначно. Ось. Але в першу чергу, якщо ви не розумієте, і коли ви починаєте працювати над продуктом, і ви не розумієте хоча б P0 вимог, то тут грош ціна будь-якому проєкту і будь-якій компанії. Відсутність документації про те, що є якісь вимоги, не означає, що їх немає. І що замовник прям ну, зовсім не знає, чого він хоче. Тобто щось він P0 знає однозначно. Тобто це можна витягнути, і для цього не треба наймати бізнес-аналітика, не треба будувати якісь суперпроцеси і все інше. Тобто ми вже можна будувати від цього процесу, мені здається. Євген, мені, я перепрошую, дивись, мені здається, що ти все-таки
фокусуєшся на продукті, ну, сам продукт, і ти більше, коли говориш про керування якістю, більше у фокусі самого продукту. Хоча так, попередньо я ти поясню, зазначив чому. Про те, що кей-менеджер має також дбати про процес, що це важливо. Звісно, але процес заради продукту, а не процес заради процесу, ми ж про це вже говорили. Ну, дивися, ще є таке, процес заради продукту, це звісно, але ми ще працюємо в межах компанії, і QA-менеджер також повинен дбати про інтереси компанії. А що входить в інтереси компанії? Що входить? Ну, як ти думаєш, ну що входить? Основна ціль компанії яка? Гроші. За рахунок делівері. А деліверимо ми продукт. Бо якщо немає продукту, немає що деліверити. Відповідно, немає для чого будувати процеси, відповідно, нічого немає. І от тут мені здається, що коли всі помішалися на побудові процесів заради процесів, коли всі проходять етап десь 5 років, я вже пояснював цю штуку і розповідав, десь 5 років тому всі трансформувалися в Agile, всі хотіли Scrum. Всі проходили, навіть в Україні там немає, напевно, великої компанії, типу там Київстаро, Олейни, МТС, будь-кого, які не аджайлились, які не пробували аджайлитися. Вони будували процеси заради процесів, тому що в них виявляли, ну, тому що це модно. Це було модно. Це модно, тому що це нібито бізнесу мало дати щось. Чому такі круті девопси були? Бо нібито процеси, які будували девопси, давали певну економію компанії. Нібито. А хіба не дають? А оце треба... А хто це заміряв? А давайте заміримо. Ну, коли ми це заміримо, ми тоді скажемо, це дає бенефіт чи ні. Думаю, не завжди. Чекай, питання не завжди. Автоматизації, процесу делівері. Тут про девопсів це так само. Типу, не завжди. Це ж так само, як тестери не завжди добре тестують. І, тобто, в загальному ідея девопса, що якщо хороший девопс, і він розуміє свої задачі, він так само може налагодити процеси так, що він там, я не знаю, якщо він там, умовно кажучи, на 30% збільшить продуктивність кожного девелопера, а таких девелоперів 10, ну то це вже добре. За рахунок чого він може збільшити, там, я не знаю, за рахунок того, що він там їм Jenkins насетапить, за рахунок того, що він там зробить Kubernetes і deployment, зробить автоматизований з бренчів, наприклад. Це такі маленькі штучки, які покращують. І Абсолютно, все вірно, все таки є. Але хто це насправді виміряв? Тому що, можливо, цей час треба було витратити на людину, яка розкаже про те, що таке якість, що таке продукт і так далі, тому подібне. Навчити декілька девів не комітити всяку фігню і ревертити відразу, а не робити це, ну, типу, а не для того, щоб будувати якийсь процес. Євген, секундочку, давай ми трохи більше в серці зберемо любові в стосунку до інженерів. Мені здається, повертаємося до того до аналогу твого цього P0 requirements, тобто є речі, які видно неозброєним оком, не треба дуже вимірювати. Тобто, якщо ми маємо девопса на проєкті, і він нам зробив хуки на Jenkins GitHub і автоматичний деплоймент, і обгорнувши наші Java-аплікухи в якісь там докер-контейнери і налаштував Kubernetes, то, по-моєму, це видно неозброєним оком, і не треба вимірювати, чи це покращення на 30% чи окей. На 120%. Окей, да, я розумію, розумію, але це покращення у вакуумі. Тобто ми щось покращили, що ніби дає, мало би щось, ну, типу, дати якийсь бенефіт. Але насправді, чи стало від цього менше дефектів? Чи так, стало, це інше питання, це інше питання. Це вже кей-менеджер. Це вже питання дефектів стосується кей-менеджера. Отже, хто вирішує і хто вкладає, хто рахує, на що насправді треба, в які насправді процеси треба вкладати гроші? Виходить, кей-менеджер має чинники. Ну, взагалі-то, дивіться, за якість відповідає весь топ-менеджмент також, не тільки кей-менеджер. Вся команда. Вся команда. Давайте так, за якість відповідають всі, хто готові, тільки ті, хто готові взяти на себе відповідальність за щось. Як хоч якийсь овнершіп. Так. Тоді відповідає будь-хто. Немає значення, яка посада, там, який рівень, та хоч прибиральниця. Якщо вони їй були за продукт, вона приходить, питає пацана, як вас там?
Типу, якщо в неї не болить, то вона далі прибирає в цій компанії і просто отримує гроші, навіть не цікавлячись, що насправді тут робиться. Тобто їй не треба знати код для того, щоб цікавитись, чи ну щось взагалі тут відбувається і чи є якась від цього користь. Тобто чекай, я в цьому моменті про забезпечення якості. Тобто, поки в нас все задовільняє, ми вважаємо, що це якісно. Як тільки нам щось не подобається, ми робимо зауваження, хочемо покращень, то це вже йдеться про забезпечення якості. Не вважає. До речі, Мар'ян, там бачу, хтось підняв руку. Руку хтось тут підняв. Юля підняла, так. Просто така оживлена бесіда. Я хотіла б трошечки задати питання, не те, щоб скоригувати, але задати питання. Просто почалося з того, що відповідальності, так, QA-менеджера, вимоги, пінг-понг тасками між девом і QA-ом про процес, так, і ну, для мене досі відкрита тема того питання, а як це налагодити, так, як донести менеджменту, що цей пінг-понг там виникає через такі-то, проблеми, так, як, ну, тобто, в мене на проєкті немає QA-менеджера, так, є тільки лід, і це я на 30%, на інші 70% просто QA, як інша частина команди. І загалом, так, не те, щоб процесами, а саме тим, так, якою задачею, хто буде займатися сьогодні або там на протязі якогось часу, це коригує загалом або PM, або там, ну, в моєму випадку, delivery manager. І як цим людям доносити, що цей пінг-понг і хаос створюють вони самі, не розуміючи того, що, ну, так робити не можна, що ви там не дописали вимоги, що ви переключили людину, що, ну, ну, що ви, що, що ці процеси, вони не окей. Як ви на своєму досвіді це доносите, чи це взагалі потрібно доносити, чи просто з такої компанії треба бігти? Можна я відповім на це питання? Бо я такі штучки бачив, і я скажу зі свого досвіду, що спрацювало в моєму випадку, на одному з таких. Тобто, коли я такі штучки бачив, в нас були ретро. І перша штука, що цю штуку треба доносити не вверх, а отут, в команді. Тобто... Ретро, Роман, скажи два слова про ретро. Ретроспективні мітинги, тобто там через кожен певний період часу, наприклад, після спринтів, чи, можливо, в когось після довших періодів, просто команда збирається і говорять, а де ми можемо покращитись? Або, а що було класно, щоб ми про це не забували з цим працювати? І от ретроспективні мітинги – це спрямовані не наверх, а на команду. І от коли отакі штучки, прям я помічав оцей пінг-понг класичний, і коли замість того, щоб казати наверх, що «Гей, дивіться, в нас тут погано», треба зібрати команду і з командою поговорити, типу, дивіться, от, ну, ви нам там даєте сторі, які там для тестування ще не годяться, бо ми там за перші 2 години знаходимо 5 багів, логуємо їх, повертаємо вам назад, а ви вже почали з іншою таскою працювати, післязавтра ви до неї вертаєтесь, і так проходить додатковий тиждень. Давайте ми зробимо якісь чек-лісти, щоб вам допомогти, ну, типу, щоб ви самі або ну, типу, девелопери можуть сказати, а в нас нема часу, бо нас, на нас тисне, там, я не знаю, беклог, наприклад. Тоді я, як QA-менеджер, тоді вже беру за те, щоб оцей беклог на них не тиснув. Тоді вже треба, от це, напевно, була причина, яку треба було говорити з менеджментом, там, я не знаю, з продакт-менеджментом чи ще якимось. Тобто, щоб зменшити тиск беклогу на девелоперів, щоб вони до поточних тасків краще відносилися з більшою, як я не знаю сказати, не так, що зробив, віддав, пішов далі. І ось це реально, тобто, спрямовувати оцю штучку не наверх, щоб донести наверх, що все погано, а навпаки на команду, щоб команда зрозуміла, що це погано, і щоб команда хотіла це виправити. І зробити це якимись там екшн-пойнтами. І там через 2 тижні або через 4 тижні, коли буде наступний ретро-мітінг, почати з командою не знов, що пішло погано, а давайте подивимося, як ми покращились на тому, про що ми з вами говорили там 2 тижні назад, 4 тижні назад.
Ну, і в моєму випадку такі маленькі кроки, там, вони спрацювали, ну, в кращому, там, дали кращі результати того, що там сторі почали приходити, там, майже готові їх, там, протестував і сказав, да, дуже, ну, стало менше багів, які логувалися, там, на першому етапі тестування. Ну, на, це от такий мій, там, поінт на ту тему. Дякую, дякую. А в тих випадках, коли там менеджмент, ну, тобто PM, delivery, так, вони просто переключають людей між задачами. Сьогодні ви тестуєте цю задачу, ви там протестували, ви працювали з якоюсь іншою фічою, вас завтра переключають на іншу задачу, ця задача або лежить, або її віддають якомусь іншому QA. І так само з девами. Як? Ну, це також додає часу на розробку і на тестування, тому що це знову пінг-понг, але вже не між девами і QA-ями, а період розробки між девами, так, період тестування між QA-ями. Тобто сьогодні ти, там, Олена, тестуєш цю задачу, завтра там Микола її тестує, через годину тобі сказали, тестуй взагалі іншу задачу. Ну, от такі історії. Як з ними? Що, який у вас досвід тут? Мені виглядає, що це такий класичний мікроменеджмент, коли не команда вирішує. Тобто, взагалі, ще одна штучка, яку я теж проходив, коли замість того, щоб команді, кожному члену команду зверху давали таски, перебудувати процес так, щоб люди брали таски. Тобто це, знову ж таки, це трошки зміна в майндсеті, тобто не чекати. Це, як теж Євген згадував, щоб люди відчували свій ownership. Тобто коли люди беруть на себе відповідальність, то вони не чекають, коли їм прийде таска, а вони самі вже трошки знають, о, оце пріоритетно зробити, я хочу це взяти, а не жду, коли мені щось дадуть. І це от теж, якщо менеджмент, ясно, якщо у вас є хтось, який зверху кожному там інженеру конкретні таски тикає, і кожен інженер тільки робить, там, виконує ту таску, яку він робить, і не бачить загальної картини, це, напевно, оця класична проблема мікроменеджменту. Я зараз не готовий відповісти, що в цьому випадку робити, так прям по кроку, бо це, мабуть, кожен випадок унікальний, і треба, ну, мати якийсь підхід до конкретного менеджера, який так робить. Добре, дуже дякую вам, дуже дякую. Це моя, да. Да, тут така штука цікава. Ну, по-перше, видно, що компанія фокусується більше на delivery, і, як це, delivery за будь-яку ціну. Тобто ми просто хочемо задовільнити і викинути, ну, віддати продукт замовнику. І, грубо кажучи, оскільки, напевно, у вас якась веб-розробка, правильно, і у вас немає ніяких, скоріш за все, продукт, більшість продуктів не стратегічна. Ну, якщо стратегічна, то я буду дуже здивований, але тим не менше, я би хотів почути відповідь. Юль. Так. Це продукт, який, тобто стартап, який позиціонує себе продуктом, а тематика – це digital marketing. Окей, ну просто digital marketing, так? Тобто ми з точки зору компанії, умовно, попробуємо забігти наперед і передбачити якісь події, так? Ми вважаємо, що ми можемо віддавати продукт, да, і при цьому, якщо виникнуть проблеми, дефекти, так, вони не будуть настільки критичні, не будуть це займати стільки багато часу, щоб це здебільшого, щоб це виправити. Відповідно, краще ми будемо мати багато клієнтів і віддавати відносно швидко продукти. Ось. А дофікшувати щось там по ходу справи, там по ходу, типу, ніхто ж не безгрішний, ви там клієнт платить умовно там середній об'єм оплати на ринку, за це отримує швидко продукт і за це отримає лояльне відношення до того, що йому там на протязі якогось часу будуть забезпечувати саппорт і підфікшувати. В результаті багато клієнтів, в результаті продукти робляться, і все, в принципі, працює. Чому відбувається пінг-понг в команді? Тому що вони не бачать при цьому... Ну, по-перше, вони при цьому не хочуть брати ніяку відповідальність, і вони не зовсім розуміють, за що вони мають брати відповідальність. Напевно, для цього має бути якась візія, якісь розуміння того, що взагалі компанія робить. Якщо людям донесуть, що вони отримують гроші за те, що вони швидко роблять багато-багато продуктів і задовільняють багато клієнтів, і що фокус
на якість там фіналізовану там і на якісь там у випадку якихось не дуже серйозних проблем, він не падає, а падає на те, щоб ми перевіряли якийсь тільки основний функціонал, швидко віддавали продукти, їх продавали, отримали за це гроші. Ну, можливо, тоді люди менше будуть сваритися і розуміти, для чого вони працюють, як побудований процес. Тоді вони будуть пріоритизувати свої задачі і так далі, тому подібне. Звісно, можна, як Рома сказав, можна піти зі сторони ретроспективи і поговорити, що в кого болить. Дізнатися суть проблеми, чому там конкретного розробника, що йому конкретно не подобається. І тоді спробувати це виправити знизу. Тобто, можна по-різному підходити до цього питання. Але тут має бути розуміння, а хто, все одно хтось має на себе взяти цю відповідальність, і у вас вже є, тобто, яка фішка ретро? В тому, що коли в нас є якісь проблеми, і ви їх вже визначили, хтось має взяти на себе відповідальність за те, що вони їх спробують розв'язати. І у випадку, якщо ви кажете, що проблема умовно знаходиться у полюсі активностей вашого топ-менеджера, та, а він тільки так і звик працювати, він не збирається змінювати, то хто на нього повпливає? Як цей екшн-айтем можна вирішити? Звісно, напевно, коли ви будете обговорювати, у вас буде ще якісь інші речі, які можна буде виправити. І загалом покращити, ну, внутрішнє середовище. Але мені здається, до цього треба глобально підійти. Тобто треба зверху занести якусь візію, тобто для чого люди працюють, чого вони хочуть досягнути. Тобто яка ціль компанії, так? Ось, нехай це буде уявно. Просто люди мають бути до цього причетні. Більшість розумних книжок і курсів про бізнес говорять про те, що 70 чи там 80%, не будемо про відсоток, але він досить високий. Людей, вони абсолютно, ну, мало ефективні на своїй роботі, тому що вони не розуміють, для чого вони насправді працюють. Що має бути на виході? Ось, ну, вони просто знають, що вони ходять там з понеділка по п'ятницю на роботу, щось там роблять, і, в принципі, ок. І вони за це отримують гроші, вони за це ненавидять цю роботу, кожен ранок прокидатися, ненавидять прокидатися там і все інше. Їх спасає пиво, там зранку кава, а вечором віскі, як Мар'яна жартує. Ну і все. Ну, тобто, і на цьому, в принципі, філітеля комедія. Тобто тут треба побудувати, зрозуміти, що ви хочете всередині побудувати і чи взагалі ви хочете в це вмішуватися. Тобто, якщо готові вмішуватись і можете взяти на себе відповідальність боротися з менеджментом, щоб вони донесли зверху вниз цілі вашої компанії і того, для чого це відбувається, можливо, там будуть об'єктивні причини, і це задовільнить команду, так? І плюс команді за рахунок якихось мілких покращень досягнути просто більшої атмосфери довіри. Мені здається, що це може спрацювати. Ну, а як ні, то завжди є ваш варіант тікати. Я тут додам, Євген дуже класно зазначив, що людям набагато приємніше працюється і в задоволення, коли вони чітко знають, що вони мають робити і як їм досягнути їхніх цілей. Тобто, що є ціллю їхньої роботи, і отримують чітку інструкцію, як їм це виконати. Тоді люди почуваються швидше успішними і отримують більше задоволення від роботи. Бо якщо ми маленькими кроками досягаємо результату, то ми отримуємо задоволення однозначно. А чим більше задоволення ми отримуємо, тим більше ми його хочемо і тим більше нам хочеться робити. І звідси береться оте, про що Роман говорив, що люди починають самі розбирати завдання і самі хочуть зробити більше, і самі хочуть зробити краще. А тепер, Юля, ми відповіли, так? Юля вже поставила Євгену. Можна питання? Так, так. А питання у мене таке, ми зразу почали про операційку, про якісь такі локальні моменти, а я хотів задати питання, якщо б ми уявили собі якусь там аутсорс, аутстаф компанію, яка займається і тим, наприклад, там в 100 людей чи в, там, в 500 людей, то як вибудовується ієрархія тестувальників? Хто такий QA-менеджер, чи хто такий head of QA, хто такі ліди, і яка кількість, наприклад? Тобто я би хотів зрозуміти, як воно виглядає там в піраміді.
на якомусь прикладі, можливо. Я розумію, що це все залежить від проєкту до проєкту, але... То я тоді, дивись, Андрій, то я тоді почну з того, дивіться, я зачитаю загалом обов'язки кей-менеджера, а Євген, Роман і інші учасники, хто там буде мати бачення або побачить, що я щось пропустила, то додавайте. Та? Я тут сформувала такий основний список. Та? Які обов'язки кей-менеджера? Це є розробка, імплементація та керування контролем якості, опираючись на метрики, щоб запевнити, що продукт відповідає вимогам. Це фактично те, що промує Євген. Євген, я правильно говорю, так? Ти погоджуєшся, плюс. Та, наступне. Визначити та встановити відповідні стандарти якості продукту. Наступне. Комунікувати про стандарти якості команді тестувальників та усім іншим учасникам розробки продукту. Організовувати тестування, розпізнавати проблеми, помилки та дбати про їх вирішення. Аналізувати відгуки клієнтів та відгуки користувачів. Тут клієнти-користувачі, вони можуть бути різними. Та? Є клієнт, для якого ми робимо продукт, і є користувач продукту. Наступне. Дотримуватися політики компанії. Далі. Набирати та навчати команду тестувальників. Наглядати за розподілом завдань та їх виконанням. Дбати про оцінку чи швидше про перформанс персоналу. І керувати процедурами. Щось упустила? Ну, от здебільшого, от все ніби як книжка пише, але от у розрізі запитання Андрія тут дуже цікаво. Компанії, які досягають певного рівня зрілості, тут абсурдна ситуація взагалі з цією пірамідою в більшості компаній. Тому що з одної сторони, ми робимо, ну тобто, особливо великі компанії, вони досягають певного рівня зрілості, і вони вважають, що вони можуть, по-перше, вирощувати спеціалістів, лідів, менеджерів будь-кого там QA. По-друге, вони формують quality manager офіси, які мають слідкувати за дотриманням, процесом, побудовою їх і всьому іншому, і тому взагалі, як працюють оці от виховані або не виховані найняті менеджери, ліди, QA і так далі, тому подібне. Ось. А з іншої сторони, ієрархічно всередині команди, по ідеї, ну, ми ж всі хочемо трансформуватися, і ми хочемо мати щось на зразок самоорганізованої команди, яка буде самостійно приймати рішення. Ось. І тут питання, типу, це не буде ієрархія, ну, тобто хтось, можливо, намагається побудувати ієрархію таку, типу, армійську, ну, коли один одному буде підпорядковуватися. Але насправді це, скоріше, про певний рівень абстракції, на якому, з якого краще видно ті чи інші процеси і зміни, які необхідно проводити. Так? Тобто, це ж про, це ж того ж, раз ми жартували вже про сілабус, то це про там рівні незалежності, так, тестування і всього іншого. Тобто, звісно, люди, які працюють в команді якогось продукту, от вони, я маю на увазі тут продукту не у розрізі продуктового чи не продуктового компанії, немає значення, це аутсорс чи ні. Просто в них всередині вони працюють над чимось, так? Ось. Це буде якийсь продукт, немає значення який. Веб-сервіс, медичний продукт, військове обладнання, будь-що, дрон, немає значення. Просто вони над чимось працюють. І вони зациклюються або на цьому продукті, або на тому, які процеси тут зараз будуються, або на відсутності чогось, тому що завжди не вистачає, да, якісь є обмеження, да, зациклюються на обмеженнях. Немає часу, немає коштів, немає людей, тому треба їх перекидати з одного там напрямку на інший, там, з одного продукту на інший і так далі, тому подібне. І тут, тобто, хорошої, скоріш за все, хорошої ієрархії, щоб хтось комусь підпорядковувався, не буде. Тобто, буде ієрархія така, як, на мою думку, мала би бути ієрархія, з точки зору якогось рев'ю процесів, так? Рев'ю того, що відбувається. Тобто умовний лід не тільки координує команду і допомагає їй, так? Але ще й рев'ює ті процеси, які ефективно працюють, які неефективно працюють, щось додає, щось викидає, щось змінює, так? Над ним є
умовний QA-менеджер, який може мати під собою там декілька QA-команд і може допомагати їм і радитись тими самими QA-лідами разом і допомагати десь будувати процеси окремо, десь вибудовувати якусь загальнокомпанійську або для загальну політику для відділу і так далі. Тому подібне. Є певні люди, а-ля типу QA-директори, які мають взагалі будувати, ну, взагалі робота директора, вибудувати стратегію, так? Тобто, на що в нас буде фокус, як ми будемо розвивати своїх людей, де ми будемо дівати їх, якщо в нас будуть закінчуватися проекти, яка буде алокація і так далі, тому подібне, з точки зору глобально. Так? Ну і так далі, тобто можна називати. Але коли ми говоримо про українські реалії і компанії, то в нас чим тільки не займаються. Ті ж самі QA, тобто я зараз не пригадаю, як компанія називається, та, можливо, і не варто цього робити. Була компанія, яка коли брала, хотіла, розглядала мене на посаду QA-директора достатньо давненько. У мене ще, напевно, не було того досвіду, який зараз є. Ось, то основне, що вони бачили, основну, одне з основних обов'язків QA-директора, які вони бачили, це продати їх клієнту тестування. Ось. При тому там клієнт такий, аля що йому взагалі все рівно, йому тестування не потрібне, говорити він про тестування не хоче, часу в нього на це немає, і коли я сказав насправді на співбесіді, що ну, я би не хотів працювати з таким клієнтом, то на мене сильно образилися, і все таке інше. Я запропонував варіант, але це вже був не вихід, тобто я запропонував декілька варіантів, як вийти з цієї ситуації, і що ж насправді можна побудувати, і як вийти з цієї ситуації, як продавати тестування людині, яка не хоче, і все інше, і як її заміряти, все, що ми робимо. Ну, але це вже було не цікаво, тому що я з самого початку сказав, що я би не хотів працювати з таким клієнтом. І це неправильно. І це, до речі, одне, це, до речі, цікава така можливість. Тут я цей, тут я Євген добавлю, то вони швидше шукали QA sales менеджера, а не директора. Ну, це вже можна називати як хочеш, да? Ось, і тому я не хотів би замішувати, тому я відразу, наприклад, відсік про роботу з вимогами, да? Я не те, що кажу, що має бути прям бізнес-аналітик на проєкті, або там хтось, хто працює з вимогами, хто працює з замовником і так далі, то подібне. Але просто має бути чітко виділена особа. Окей, це може бути той самий QA-менеджер, лід або QA на проєкті, але тоді це додаткова респонсабіліті, на яку треба виділяти час і окремо з нею працювати. То ось. Я цей, то дивись, я тут, бо то в нас час, я теж хочу додати своїх 5 копійок до цього, до цієї відповіді, якщо можна. Дивись, у мене є досвід роботи в одній компанії від 3 QA-інженерів до майже 50, де я вже стала QA-директором, власне. В результаті це було 7 QA-менеджерів, в яких прибули там X, могло бути по 2-3 тім-ліда, і в тім-лідів могли бути інші інженери. Як це відбувалося? В міру наростання кількості продуктів, це, напевно, швидше йшлося про people management. Це розпреділення людей між проектами, відштовхуючись від їхніх вподобань і їхніх сильних сторін. В залежності від того, в якому напрямку вони хочуть розвиватися і що нам треба на проєкті. І так групувалися команди, і так з них виростали ті, хто сильніші, і ті, хто хочуть нести відповідальність, і ті, хто мають бажання вчити інших. І таким чином поступово воно формувалося. Це не є так, що це робиться в один день, звісно, да? Бо в міру наростання, розростання компанії і збільшення кількості людей, люди також починають потрошку групуватися. Ну, в мене був незалежний відділ повністю, де QA підпорядковано, ну, якби вони рішення по QA-інженерах приймала тільки я.
і з чим воювали зі мною, власне, і development team, і всі інші, бо вважали, що це не працює, але працювало дуже добре і приносило багато прибутку компанії за рахунок оптимізації. Тобто, якщо це були маленькі продукти, то одна команда з одним тім лідом в 2-3 людини, вони могли мати 3 продукти, наприклад, на своїй відповідальності. Як вони їх розподіляли, це вже вони самі вирішували. Але я думаю, тут Артур, здається, в нас долучився, та? І Артур, як я розумію, теж має багато проєктів і багато кей-інженерів. Якщо має бажання сказати кілька слів зі свого досвіду, якщо він десь там є, може відійшов теж за візки. О, тобто, в принципі, якщо йдеться про розподілення людей в командах, то я би сказала, що це вже більше people management навіть. Тут треба працювати з людьми безпосередньо. Я просто що скажу. От в нас компанія майже 100 людей, з них 22, включаючи мене, тестувальники. Ми працюємо на 12 проєктах. І невеличкі команди по 2 team lead і 2-3 тестувальника, то це насправді велика команда тестувальників під лідом. Бо в мене не так, в мене, типу, є проект, там є тестувальник. Є другий проект, є там другий тестувальник. Вони не релокейтяться і вони не мігрують між проектами. І от з в мене є кілька лідів, бо є більші проекти і є менші, але нема прослойки між мною і от. Між всіма іншими. І от до якого і кількості людей ми можемо так рости, типу, коли QA-менеджери потрібні. Типу, якщо у вас було 50 людей і 7 менеджерів, це означає, що в мене вже би 3 мало бути менеджера, які працюють. Ну, їх треба виховувати. Ну, тобто, їх треба вирощувати, треба спонукати, треба підтримувати, треба допомагати приймати рішення, вчити приймати рішення. Як це відбувається? Взагалі-то керувати людьми, тобто, на нижчому рівні добре, коли в команді є двоє, там, наприклад, перший, якщо це початківець в менеджменті, то це двоє-троє людей. Якщо це мідл рівень, та, то це вже може бути 5 людей. Сіньор рівень і далі це вже може бути більше. Але все одно в однієї людини 5-7 людей – це вже багато насправді. У мене вже був замдиректора на той час, хто там залишився. Тобто 5 людей – це оптимальна кількість для керування для одного менеджера. Там плюс-мінус. Та. 7 вже чуть багато. Я не знаю, може хтось ще скаже від себе кілька слів. Ну, в мене було 12, зараз найбільше, але це насправді дуже важко. Тобто в мене було і 60, але там були розподілені команди так, з лідами. Так, це тобто дуже координувати, важко. Координувати там, ну, коли в тебе є ліди, і ти лідів координуєш, це трошки інше. Так? Коли ти координуєш своїх 10 людей, тут питання у тому, що входить в обов'язки. Якщо ти лінійний менеджер, просто ми скажемо зараз лінійний менеджер, відійдемо від поняття там QA-менеджера, тест-менеджера, так? Навіть просто поговорити з кожним і провести ван-ту-ван і вирішити чиїсь там проблеми, записати на себе екшен. Це ж після кожної зустрічі по-хорошому треба записати на себе якийсь екшен-айтем і задати якусь задачу людині для зростання, так? І проконтролювати, що людина, в принципі, там, зробити моніторинг і контроль, що людина, в принципі, у цьому напрямку хоча б рухається, хоча б лягла у цьому напрямку і щось там робить. Відповідно, це вже важко, так? Тобто, з точки зору лінійного менеджера, я абсолютно підтримую Ріану, тобто, 5 людей достатньо оптимально для того, щоб керувати. Тобто, це навіть може бути забагато. Ось, це про те, що ми говорили минулий раз, про те, що дуже класно, коли процеси побудовані таким чином, що ви реально працюєте 80% свого часу, чи там 60%, а все інше там або на розвиток, або на відпочинок, або ще якось, і даєте певне, і даєте там або 100%, або там 120% результату. Зараз спеціально відкрив ICTQB Test Manager. Ось, і спеціально переглянув, що там, давненько тут не заглядав, спеціально переглянув. Звісно, там перший пункт – це тест-процеси, але вони там, скажімо так, більш ґрунтовно пояснюються, тому що foundation level, він пояснює, просто каже, ну, типу, от є процеси, типу, якісь класичні, було б добре, щоб ви розуміли, щоб ви, ну, відносно їх розуміли і з ними працювали.
Тобто, з точки зору тест-менеджера, те саме STQB, як хрестоматія. Тобто, я би сказав, що це хрестоматія. На рівні хрестоматії намагається пояснити їх значимість, да, і дозволити їх якось масштабувати. Але для того, щоб їх масштабувати, треба спочатку їх розуміти і з ними взагалі працювати. Окей. Далі вже йде про тест-менеджмент. Це про контекст тест-менеджменту, про risk-based і так далі. Роботу з документацією, розуміння робочих продуктів, різні definition of done, робота з метриками. Що тут з'являється важливо? Це business value of testing. Тобто, якщо ми говоримо, що ми тест-менеджер, то досить круто, коли ми розуміємо бізнес-вел. Ось. А це вже якраз про продукт, про те, що ми робимо, кому він потрібен, скільки це коштує з точки зору кількості задіяних людей, з кількості процесів, знайдених дефектів, метрик і будь-чого. Ось. Далі там, звісно, йде рев'ю. Тобто менеджери мають вміти робити рев'ю і аудит процесів і взагалі всього, що відбувається. Ось. І себе у тому числі. Звісно, метрики, і мати можливість зробити формальне рев'ю якесь. Тобто, коли ми кажемо про ієрархію, Андрію, от ви питали, яка ієрархія, то будь-який, тобто рівень вже менеджера, тест-менеджера, QA-менеджера, мав би мати можливість і достатньо знань, це, до речі, повертаючись до питання чату, чи потрібні технічні знання, так? Ось, скоріш за все, ну, напевно, потрібні. Якщо їх у вас немає з якихось причин... Це є так. Я тут зроблю поправку, Євген. Краще їх мати. Можна їх не мати, але без них буде трошки складніше. От. І тут питання таке. Або вам доведеться постійно додатковий час витрачати на те, щоб це надолужити, оці прогалини. Або ви маєте бути настільки крутим комунікатором і фасилітатором, і, напевно, інтерв'ювером, або мати в команді такого інтерв'ювера, де у вас будуть такі зами, які закриють оці технічні гепи. Тобто хтось вас, до вас має донести цю інформацію. Ну, але знову ж таки, ну, хоча б трішки треба шарити і розуміти, відрізняти тоді правду від брехні, і відрізняти, що ж вам тоді ваші підлеглі розказують. Тобто все одно якийсь рівень технічної бази, у вас фундамент має бути. Критичне мислення. Критичне мислення, фундамент і все інше. І умовно кажучи, якщо у вас великий об'єм, кількість автоматизаторів на проєкті, вам можна не знати там умовно там Python і не рев'ювати кожен скрипт або ще щось як тест-менеджер, напевно, до цього рівня опускатися не треба. Але коли ви запитаєте, що робить цей скрипт, який ауткам він дає, і як це досягнено, якщо людина цього не може пояснити, то напевно вона не зовсім ефективно це виконує цю роботу. І тоді ви вже кличете людину, експерта, яка може це перевірити. І тоді з нею рев'юєте, що ж там насправді відбувається, так? Це про рев'ю. Ось, звісно, дефект-менеджмент. Дефект-менеджмент – це про те, що це не про те, що як в фундейшені, типу, ну, в нас є дефекти, вони так розрізняються, на якому етапі з'являється життєвий цикл, там завели і все таке. Це про те, як з ними працювати, да? Це і про сукупність розуміння з ризиками, сукупність розуміння з mitigation-планами, з root-cause-аналізом і так далі, тому подібне, як це доносити своїй команді, як з цим працювати. Далі йде improving the test process, і тут в improving test process іде накладання моделей зрілості на процес тестування, зокрема, і на процес, ну, і процеси компанії загалом. Ось, угу. Що дуже важливо, це серйозний рівень, вже деякі тест-директори не вміють такого. Ось, коли ми QA-директори, коли ми говоримо про це. Тут секундочку, та? Тут треба мати достатню власну ментальну зрілість і сміливість впливати на те, що відбувається в компанії. У тому числі. І переконувати менеджмент у тому, як буде краще, на ваш погляд. Так, але тут ще ж це про те, що ми на початку сказали. Ну окей, є умовна модель TMMI. Ну окей, ми хочемо її, ми розуміємо, там є, можна купити або знайти опитувальник спеціальний. Можна попрацювати з командою, зі своїми лідами і виявити, які слабкі місця. Але якщо ви почнете вносити велику кількість змін, це буде впливати на ваше delivery. Тобто менеджер має бути настільки зрілим, щоб зрозуміти, коли
потрібні зміни, зрозуміти, як їх треба виконувати і в якому об'ємі, щоб це не впливало на делівері. Те, що Юля казала, її особисто менеджерам важливіше делівері і пофіг їм на якість. Ну, в даному випадку, тому що, напевно, вони надіються, їх assumption, те, що вони не зустрінуть, їх продукти не зустрінуться з надзвичайно серйозними проблемами, і ці проблеми будуть виправлені вже по ходу. І це не буде стільки коштувати компанії, а більше бенефіту принесе велика кількість задіяних продуктів, проданих клієнту. Тут секундочку, я ще додам один момент, що менеджмент, якщо найняв QA-спеціалістів, то переконаний, що він займається тим, щоб нівелювати ризики і зменшити кількість потенційних помилок, які можуть пройти до клієнта. Бо коли помилка з'являється на стороні клієнта, хто винуватий завжди QA-менеджер? Ну, просто QA, ну, так, там ми вже просто QA. Знайшов винувати, не знайшов винувати в будь-якому випадку. Ні, ну дивіться, але в цьому є певна логіка. Логіка заключається в тому, що це фінальна ланка захисту продукту перед тим, як він потрапляє до клієнта, замовника, там, як хочете називати, до овнера, на демо будь-куди. Да? І ми як компанія, або я як менеджер плачу конкретно конкретному тестувальнику для того, щоб він мене проінформував, що є проблеми. Якщо він цього не інформує, цього не робить, напевно, проблем немає. Розумієте? Саме так і є. Я по то найняв кей-менеджера або кей-спеціаліста, який буде дбати. Тут єдина проблема зазвичай буває в тому, що людині може бути недостатньо сміливості, недостатньо впевненості. І в тому, в цій впевненості, в тій сміливості лежить доля професійного рівня насправді. Тому що коли ви вже можете говорити так, як Євген зараз говорить, це означає, що вам вже там 10 плюс років, і ви добре напрацювалися в тому напрямку, і ви вже точно знаєте, що за вами правда. Бо коли ви тільки починаєте, вам здається, що може ні. А коли ви нап'єте до достатньо шишок, то вже будете говорити так само впевнено, як Євген, тому що інакше і бути не може. Тут Роман включився, напевно, сказав... Зараз я буквально закінчу, Ром, будь ласка, запам'ятай думку, я буквально закінчу. І два ще, дві речі, які ще описує сілабус, який направлений на тест-менеджера, да, на навчання тест-менеджера. Він, звісно, розказує про тест-тули і автомейшн, ось, але більше з точки зору вибору життєвого циклу і метрик, які потрібні при виборі інструмент, тарію, тобто не відділяє автомейшн, знову ж таки, як розумні люди роблять, це просто інструмент, який автоматизація – це інструмент, який може бути використаний для покращення процесів і так далі. Тому і останнє – це people skill team composition. Тобто це про те, що менеджер, QA-менеджер мав би працювати з командою, компонувати команду таким чином, щоб там були не тільки чудові технічні спеціалісти, а ще люди, які будуть навчатися, і люди, які не будуть, і бажано, щоб там не було людей, які будуть перетягувати на себе ковдру. Тому що, якщо ви сказали, як Андрій каже, в мене команда 3 людини, і це особливо страшно в таких маленьких командах, або коли одна людина працює з одною фічою, там здебільшого, да, або одним напрямком. Якщо там є суперстар, людина, яку ми умовно називаємо суперстар, і він перетягує на себе одіялце, то це трагедія для вас, як для менеджера, для навіть лінійного менеджера, так? Типа, не те, що як для QA-менеджера, тому що коли ви губите цю людину, ви чомусь зазвичай не встигаєте перекинути обов'язки і знання цього суперстара всій команді, ну і відповідно це крах для проєкту. Інколи це дуже серйозні втрати, прям дуже-дуже шалено, тому що ви горите перед серйозним замовником, горите, ви, як завжди, на закон подлості говорить про те, що у вас виникають в цей момент дефекти на проді, ви щось релізите і так далі, то подібне. Ось у вас вже немає часу вирішувати ці питання. А коли ви достатньо зрілі і зрозумілі, то ви розподіляєте так роботу між командою, що коли цей суперстар встає і каже, ну, типа, все, коротше, чувак, я ухожу, або мені запропонували там офер, або ще щось, я буду зараз торгуватися, у вас як менеджера часто немає впливу, бо у вас там умовний такий там PM, продукт, він обмежив в бюджеті і все. Там все, особливо в аутсорсі, раз ми так почали забігати на аутсорс, в аутсорсі дуже маленькі вилки.
дуже маленькі, здебільшого. Вони набагато менші. Ну, якщо, звісно, не треба закривати якусь там нагальну потребу. Ось. І там, а ви кажете, ну, окей, типу, в мене от є зараз дві людини, які, в принципі, справляться. А я зараз ще там 10% чи 15% свого часу і менторство добавлю, і, в принципі, ми закриємо це питання. Якщо хочеш, можеш йти. От і все. Ось це приблизно, приблизно того, що би мав мати, яким би мав бути QA або там менеджер, та? І я би сказав, що він здебільшого мав би, QA-менеджер мав би бути все ж таки тех, у тому числі тех-менеджером, ось, зі знаннями там культури, філософії, там, і всього іншого. Так, і добре, що якщо на скрипці грає, може розслабити колектив, щоб після роботи. Ну, не знаю, на крайняк, знаєте, класний QA-менеджер, який розуміє, що він не може допомогти, хай краще каву принесе своєму суперстару, типу, і від цього буде більше ефективності, ніж він буде там ричати і бігати, нити, що, ну, щось там. Угу. Давай Роману дамо слово. Рома, я перепрошую, можна я одну секунду, ремарочку? Женя, поки говорив, насправді 100 мільйонів питань і нових виникло, але така історія. Може, ми би ще колись поговорили про, от ти говорив про 60% працювати, решта відпочивати або сам розвиток. І мені цікаво, яке повинно бути співвідношення, як істімейтити проекти, як їх продавати для того, щоб стільки часу було на розвиток? Бо зараз поговоримо. Випадків... Зараз поговоримо ще про істімейти. Тут Наталя Шиліна задала запитання, і ми зараз поговоримо про істімейти. Але ще Роман скаже. Дякую, Мар'яна. Я хотів одну штуку, там таке прозвучало про те, що тестування це останній там, я не знаю, бар'єр, який може захистити наш продукт від багів в продакшені. І ось тут, знову ж таки, я все одно чую ось цю синонімію між QA і тест-менеджером. Тут більше між QA-інженером і тест-інженером. Так от, важливо, що да, тест-інженер може виміряти в той момент, там якість продукту. Умовно кажучи, він може знайти кілька критичних або важливих багів, і він має про це сказати. Тобто тест-інженер, він може показати, наскільки та якість висока або низька в продукту в певний момент. Це тест-інженер. QA-інженер може зробити кілька кроків назад, то, що зараз модно, там shift left, ну трохи то не в тому контексті, але ідея, що він може визначити, де на попередніх етапах, що можна покращити, виправити, змінити, щоб якість на ось цьому етапі, де вже тест-інженер працює, щоб та якість продукту була вищою. Тобто отут, як на мене, між, там, різниця між QA-інженером і тест-інженером проглядається. Тому що, на жаль, ми дуже часто говоримо QA, маючи на увазі тест. Це те, що я спостерігаю, от прям і дуже мало хто бореться за ось цю якусь. Роман, ти пам'ятаєш, що спочатку це були тестувальники, потім почали краще продаватися QC-інженери. Окей, пішла добре, я зрозумів. Я завжди говорю, мабуть, про продукт. Я дуже мало говорю про бізнес-складову. Тобто я не думаю з точки зору там аутсорс, наскільки компанія аутсорсна заробить на тут, тому, знаєш, що вона... Тут питання бізнесу, розумію, і питання так, професійного росту. І в тому плані я трошки однобоко дивлюсь на це, але так. Давайте цей, дякую за цей коментар. Давайте тут я зачитаю, бо ми багато говоримо про те, що має QA-менеджер, і ми не дуже зачіпаємо, напевно, цей інструмент, який дозволяє також успішно керувати усім, це є вміння виставляти часову оцінку. В нас Євген в Кей-груп читав кілька, в нас десь є про часову оцінку вебінар Євгена, дуже класний, я пізніше пошукаю і скину. І тут Наталя Шиліна каже, якщо єдиний тестувальник на проєкті виконує завдання і тестувальника, і бізнес-аналітика, то як краще розподілити обов'язки і оптимізувати процеси, щоб вкластись в дедлайн по спринтах і потім при здачі проєкту? Збір вимог або у продакт-оунера, або потрібно контактувати клієнта, який часто буває зайнятий. Ну, дивіться, тут незалежно... Якби від самого завдання, та я тут бачу
як щоб вкладатись в дедлайни. По замовчуванню, тут хлопці мене поправлять та й допоможуть мені, по замовчуванню на тестування завжди виділяється менше часу, аніж більше. І це тільки QA-менеджер, власне, і тім-ліди, чи сам QA-інженер може вибивати собі час на тестування детальним поясненням, чому саме треба більше часу. Тобто розписуванням чітко, на яку активність, скільки часу і чому. Якщо бігти галопом, то тестування буде поверхневим. В принципі, на поверхневе тестування ви теж маєте право, якщо з тим згідна команда. В такому випадку, після результатів, ви пишете, що ви не встигли зробити і чому. Тобто тут важливо пам'ятати, що ви приходите на роботу не для того, щоб, за перепрошенням, лягти кістьми задля досягнення результату в найкоротші часові рамки, а задля того, щоб якнайкраще зробити свою роботу. І тут треба шукати золоту середину між тим об'ємом робіт, який у вас є, і між тим часом, який вам виділений. Навіть якщо ви один на проєкті, то можна опертися на пріоритети і на пріоритети і робити згідно них, та? Хлопці, допомагайте. Колись трошки попрацював в Лос-Анджелесі і там в нас був достатньо такий цікавий тестувальник, якому вікова людина достатньо, там, що не популярно, там за 60 років для QA-тестера, QA-тестувальника, так, QA-інженера. І до нього якось прийшли і типу, що от уржен задача. І він каже: окей, типу, on top of my, типу, list. Що це означає? Суто макропланування по-європейськи, по-американськи. Це значить, що в нього в цьому списку 10 задач, умовно кажучи. Якщо він бере в топ-3, топ-5 задач цю задачу, це значить, що задачі знизу ніколи не будуть виконані. Тому що він вже так пріоритизував і вас про це повідомив. Ну, десь так і є, в принципі. Завжди є ряд задач, до яких ми не доходимо. Тим, чим треба пожертвувати. Тут писали про завжди враховуються ризики. Давайте так. У мене, по-моєму, про ризики є виступ. Проблема роботи з ризиком. У більшості немає значення від посади. Зараз от тут хочу відійти від взагалі личок оцих. Немає значення. Тобто мені здається, що робота з ризиками – це не тільки розуміння того. Ну, дивіться, коли ми говоримо про ризики, ми хочемо, більшість з нас робить приблизно так. Ну, відверто. Ми хочемо проінформувати про ризик і щоб хтось взяв на себе за нього відповідальність. А так це не працює. От абсолютно не працює і ніколи не спрацьовує. Тому що у вас, коли так відбудеться, ну це або хтось кров'ю в листі підписався, що да, окей, я розумію, що це там на 2 дні більше, або це там проблема, або ще щось. Але зазвичай такого не відбувається. Ніхто це письмово не підтверджує. Особливо, якщо це люди, які, ну, як це модно казати, прохавані. Коли вони прохавані довго в бізнесі, вони такого не будуть ніколи робити. Ось, на це має бути дуже поважна причина, чому вони мають це зробити. Відповідно, для того, щоб ризики працювали, від вас має бути відразу mitigation план. Тобто план пом'якшення. Якщо ви кажете, що вам не вистачить 2 дні на тестування, то вам треба пояснити, на яке тестування, до чого це призведе і що ви пропонуєте. Тобто не просто я хочу ще 2 дні, а я хочу тому-то і тому-то 2 дні, а якщо їх не буде, то для того, щоб ми не втрачали якість і це не повпливало на умовно отримання негативного досвіду нашим користувачем, да, то ми будемо робити, наприклад, ми пріоритизуємо тести. Ми не будемо писати тест-кейси, ми зробимо по чек-лістам перевірки. Ми пріоритизуємо якісь області, ми ще щось зробимо. Так? Ми це перенесемо на інший спринт. Ми зараз не будемо релізити цю функціональність. Ми зробимо shift-right і під фіча-флаг закриємо цей функціонал, який не протестований і не може релізитися зараз, але імплементований в наш продукт. І так далі, і тому подібне. Рома, коли знову мені намагався сказати про плутання
QA і QC, напевно, відкриваючи іншу пляшечку пива, пропустив той момент, що я жартома сказав про це, коли відповідав Юлі, про те, що саме в компанії Юлі, імовірно, менеджер, ну, напевно, так думає. Ось. Але, ну, тут, до речі, це можна сприймати по-різному, чи це правильно так думати, чи неправильно. І тому що як роботодавець, напевно, я маю право так думати, що я беру експерта, який відповідає за те, що робить. Або, як мінімум, інформує мене про те, що робить. Щоб ми разом, як мінімум, оцінювали ті чи інші ризики і робили степ-бек, як Рома сказав, типу, оцінювали щось там, що пішло не так, коли, чому і так далі, і тому подібне. От десь приблизно так. Про те, що написала Наталі, і про саме конкретне питання, так? Тут буде потрібно пріоритизувати, що вам найбільше необхідно, тобто і який найбільший бенефіт ви від цього отримаєте. І подумати, чим ви можете пожертвувати. Тобто вам на все точно не вистачить часу. Ви маєте на чомусь з фокусу зробити фокус. Це, до речі, про те, що я писав Мар'яні, набагато простіше те, що ми спілкувалися. Я згадав про Minimal Available Product, да, це підхід з Ліну. Ось, коли ми з мінімальним функціоналом готуємо продукт як мінімум на перший спринт, ми його тестуємо, показуємо замовнику і з ним узгоджуємо, чи, ну, наскільки він адекватний. Так? Тобто для вас, Наталя, в такому випадку, напевно, було б рекомендовано з моєї сторони, якщо немає іншого виходу і немає зараз можливості наняти людину, яка вас замінить, допомогти вам і так далі, то подібне. Тобто спланувати свою роботу таким чином, щоб для вас це була minimal available product. Тобто вам треба не виділити рівно стільки часу на уточнення вимог, щоб це були мінімальні вимоги, які можуть бути покриті, які можуть бути імплементовані, які можуть бути протестовані. Ось, якщо вимог немає, то, напевно, розробники не знають, що робити, да? Ось. Або вони вже роблять, а ви уточнюєте, вони потім переробляють. Ну, це тоді, знову ж таки, попрацювати над процесом треба, якщо, ну, щось таке відбувається. І вам треба тоді пріоритизувати і зрозуміти, що відбувається не так, чому, чим ви можете пожертвувати, і якій роботі вам треба приділити більше часу, якій ви можете приділити менше. Але це для вас має стати самоціллю, і це має бути ваш маленький продукт. Ось, тому що вимоги вам допомагають писати тести, розуміти кращий продукт, передавати далі цю інформацію. Ось для покращення, там для імплементації, або для виправлення якихось проблем, або для розуміння кращої інтеграції продукту. Будь-чого. Ось це має бути ваш маленький продукт, ви з ним можете працювати і таким чином планувати. Як тільки ви це розпишете, а ще краще, ви розпишете і поділитесь цими думками з командою, ось щоб вони сказали свій фідбек, і вони ще вам щось сказали, що це потрібно, коли вони будуть казати, що потрібно, ви будете питати, що треба викинути тоді. Тому що в мене банально не буде на це часу. Ось. І тоді ви запишете, як мінімум, будете мати якийсь список активностей, які вам треба зробити, наприклад, на цей спринт, на цей тиждень, на цей день. Ось. Ну, краще планувати набагато, на великий період часу. Тобто, хоча б на тиждень планувати. Ось. І тоді ви завжди зможете, коли до вас буде хтось приходити з change request-ом, тобто з якоюсь новою забаганкою, з якоюсь новою проблемою або ще щось, ви будете казати, зараз я роблю ті-то задачі, і для того, щоб зробити оцю нову, мені треба перестати робити ті-то. Ось. І ви про це інформуєте замовника, кажете, які ризики є, який ваш mitigation план. Ось, коли ви будете це робити з командою. Інколи mitigation план може бути такий, що ваш лінійний менеджер або ваш той же PM може допомогти з якоюсь задачею. Ось. І це буде круто. Коли ви так побудуєте, ви швидко виростете, і, можливо, ви вже будете не бізнес-аналітиком, а вже прям кей-менеджером вашій компанії. Дехто так росте, і це непогано. Це, звісно, спосіб, коли вас кидають в кар'єр. Коли ви дитина, ви не вмієте плавати, ви скидаєте в кар'єр, і ви самі випливаєте. Це вже кар'єрний кар'єр. Кар'єрний кар'єр, так. Да. І з одної сторони це страшно, з іншої сторони ніхто краще ще не вчився. Тобто тут або плачеш подушку і це, або робиш і ростеш, і стаєш монстром. Я так монстром. Робила кар'єру кей-менеджера, та в кар'єрному кар'єрі. Та, іноді здавалося, що це кінець світу, і далі невідомо, що буде.
Добре, якщо зараз більше немає запитань, то давайте тоді швиденько перескочимо на пункт, які навички є найважливішими для кей-менеджера. Ми там мали запитання по технічних навичках, вже трошки про них відповіли. А окрім технічних навичок, ще є м'які навички, так звані soft skills. І от на думку хлопців, які soft skills в їхній роботі найпотужніші? Прийняття? Ситуації такої, як вона є, такої, так? Якої вона, адаптивність, да. Адаптивність. Так, так, абсолютно адаптивність. Є, але адаптивність. Мені не подобається, мені взагалі не подобається поняття. Я розумію, що означає гнучкість, і що більшість з нас складає в гнучкість, але мені не подобається поняття гнучкість, тому що QA-менеджер, QA-лід, QA взагалі немає не перед ким шукати, не з ким немає шукати компромісів. Ну, це має тобто бути, в нього має бути critical mind. Да, в нього має, так. Да, незалежний спеціаліст, в нього має бути critical mind. Critical mind, adaptability ще. Ось, і взагалі, я думаю, що все, що робить QA-менеджер, має бути як це, testable, verifiable, як хочете називайте, тобто... Його теж треба тестувати? Ти да, так же менеджера назвав testable? Да, да, абсолютно, абсолютно, тому що якщо ви самі не оцінюєте результат своєї роботи, ну або не радитеся з командою, не радитеся зі своїм лінійним менеджером, то ви залишаєтеся, ну скажімо так, можливо, і ефективною, але достатньо сірою авторитарною особистістю, яка, напевно, мало чому вчиться. Інколи такі люди досягають певних результатів і, як мінімум, записують себе в історію. Про сусідів не будемо згадувати лишній раз, але тим не менше, так? Ось, там, напевно, вважає себе найкращим лідером і найкращим стратегом і планувальником, так? Ось, і вміння планувати. Оце от прямо, і це не просто планування, бо планування, чому нас так люблять? Ми, там, українців, наприклад, так, ми толкові, так, ми робимо багато роботи, так, там, ми там коштуємо, але ми ідеальна пожежна команда. Ми поки в Європі... Юль, ще раз, будь ласка, повторіть. Краще не скажеш. Ідеальна пожежна команда. Ну, це просто краще не скажеш. Чому я так вважаю? Тому що європейські, американські от машина процесів, чому я так р'яно кажу, що інколи процеси не треба вводити, ну, типу, як мінімум, бездумно не треба їх вводити і фокусуватися на процесах, тому що часто вони виходять процеси заради процесу. Якщо ми побудуємо занадто багато процесів, ми станемо повільні, а ми продаємося, тому що ми суперефективна пожежна частина, і ми вміємо у випадку будь-яких проблем надзвичайно швидко тушити. Тобто, в нас є напрот вилазить бага, наскільки ефективно, наскільки швидко ми це тушимо. Тобто, здебільшого, ну, тобто, багато юзерів, здебільшого багато юзерів не встигає постраждати. Тобто, коли ви останній раз чули, що українська компанія щось там провтикала, і це умовно призвело до там взриву там Самсунга в літаку. Ну, умовно там, Samsung Note так, в літаку. Так, але скільки разів ви чули, що після релізу QA-менеджер не дихає, лежить і не дише, розумієте? О, оце тому це про планування. Тому я сказав, як на мене, от вміння і баланс оцього планування, коли ви можете розрахувати оцей час, подумати, скільки вам часу треба на тушіння пожеж, чи він вам буде необхідний, скільки часу на навчання команди, скільки на саморозвиток і скільки просто лежати і не дихати. От. І тоді, напевно, ну, це буде працювати. І останній, напевно, ну, крім технічної бази, да, я вже сказав, що це дуже важливо, я не буду повторюватися. Ось, до речі, чим ширша вона, тим краще. От прям чим ширше, тим краще. Тому що, як це, нас вчили математики здебільшого не для того, щоб ми розв'язували постійно там умовно-квадратні рівняння, або розкладали на ряди, а для того, щоб в нас працювали нейронні зв'язки для
і формували якісь інші зв'язки, так? Ось, і всі інші навчальниці. Я думаю, що, як Мар'яна пожартувала, я не пам'ятаю про що, там про скрипку чи про танці. Ось, я думаю, що непогано. Непогано володіти широким спектром навичок. Да, і як це не дивно звучить, але інколи танці, наприклад, можуть сильно допомогти там тому ж самому лінійному менеджеру, QA-менеджеру, бо щось ви спитаєте, чим? Це ж не технічна справа, це взагалі не про QA, це не про системний аналіз. Це так само певне усвідомлення, системне усвідомлення. Тобто, якщо ви технічний танцівник, то ви пам'ятаєте, що після певного руху відбувається інший рух. Якщо ви такий супер імпровізаційний, як умовно латиноамериканці танцювальники, то ви знаєте, що у вас є завжди право на помилку, у вас немає сенсу просто зупинятися і ридати в подушку, вам треба робити новий крок, продумати і зробити новий крок, так, щоб це було ефективно і це працювало. Ось, і це буде, круто, якщо і це насправді може сильно допомагати. Тому люди, які більше читають, подорожують, розвиваються там, ходять в музеї, дивляться кіно, там цитують Кубріка, там не знаю, що роблять там і Шекспіра. Я думаю, що це люди, які можуть бути ефективними менеджерами, і це допомагає їм в комунікації. Тому що додамо, тут виділимо ту навичку, яку я вважаю мега важливою в роботі кей-менеджера. Це є communication skills, це навичка комунікації, навичка ведення переговорів, навичка представлення інформації. У нас Юля руку підняла. Юля. Да, да. Ну я б ще додала, знаєте, відсутність цієї чрезмірної емоційності, коли людина там виліз на продібаг, і людина все впала в паніку, всіх зірвала з місця. QA-менеджер не може мати такої емоційності, бо він з нею не виживе. QA-менеджер такий, розумієте? Тобто він не виживе з такою емоційністю. Він не виживе, ми не виживаємо, але таке. Але, правда, є такі менеджери, які чрезмірно емоційні, і це, мені здається, прям дуже важливий скіл. Купіть йому біфренчику, я не знаю. А? Щось якісь валеріяночку чай. Валеріяночки заспокійли, або віскаріка налити. Не знаю, кому що допомагає. Там, стриптиз його зводіть, я не знаю. Можливо, він там борща смачного від дружини не отримає. Щось треба з ним робити. Тому що, повірте, всі насправді дуже емоційні. І всі переживають. Я як менеджер, повірте, я бачив там, працював на медичному проєкті, зараз на стратегічному з безпекою проєкті, на різних проєктах, на фінансових проєктах. В свій час був системним адміністратором, і в мене був випадок, коли 10 мільйонів гривень, це був 2004 рік, пропали при транзакції між банками. Ось, і я відповідав, як системний адміністратор, з мене вирішили спитати, де ж вони ділися, ось, головний бухгалтер. І так, повірте, можна було посивіти там тисячу разів. Можливо, десь і сивію, але питання у тому, що не можна все прямо через себе пропускати, або якщо пропускаєш, треба хоча б через деякий час себе заспокоїти, зупинитися і подумати, що можна зробити у цій ситуації. Так? Ось, і чи можна взагалі щось зробити. Якщо не можете щось зробити, проінформуйте. Тобто ваша задача тоді проінформувати. Все, Houston, we have a problem. Все, шаттл пішов під воду. Буває. Що робити? І планувати щось наступне, тому що, скоріш за все, вас так відразу не звільнять. Ось, а шанс виправитись, можливо, і буде. Тому, якщо запанікуєте, то точно будете звільнені. Якщо ні, то може буде шанс, що одним факапом закінчиться. Так, я хотів додати, там було питання про важливі навички. Там насправді Євген і Мар'яна там все дуже гарно розклали по поличках, і в кінці вони так поступово довели до важливості комунікації. Це, власне, того, що я хотів почати, але от ви підвели, я тільки, можливо, чуть-чуть додати, що от класний QA-менеджер або QA-лід, він повинен розуміти контексти там бізнес-аналітика, продакт-овнера, девелопера, можливо, техрайтера, проджект-менеджера. І оце крутий. Тобто, усіх мати не тільки технічні навички, він має розуміти усіх стейкхолдерів і знати, що вони роблять. І контекст. І потім, коли він, наприклад, навіть якщо багу чи проблему комунікує, то якщо він комунікує цю проблему одною мовою девелоперу і техрайтеру, і бізнес-аналітику, і продакт-овнеру, то частина з цих людей не зрозуміє його. А якщо він комунікує проблему
грубо кажучи, девелоперам трошки не більш на технічній мові, техрайтерам більш там своїми словами, а продакт-овнеру більш на мові бізнесу, це буде крутий, там, я не знаю, QA-лід, можливо, більше, ніж QA-менеджер, але, може, мій ту загальний такий QA-менеджер. Тому ця така комунікативна навичка і вміти чути різні, я не знаю, позиції, різні контексти, і потім вміти їм комунікувати щось своє назад, якомога ближче до їхнього контексту. Оце круто. І таких людей, ну, цінують на проєкті. Ну, ви не повірите, напевно, мати хоч трішечки відчуття, почуття гумору. Тому що... От, по-любому. Бо люди настільки серйозно деякі речі сприймають, що це крах, вони це сприймають на особистий рахунок, щось там. Пропущений дефект, погано поставлений процес, відсутність когось або чогось там, непідготовленість. Ну, це просто робота. І... То, Євген, з таким відношенням то можна сплакатися на ніч просто. Звичайно, кожен в баг, або спитися. Кожен баг в продакшені – це можливість напряму поспілкуватися з нашими реальними юзерами. Це ж бенефіт. Ну, коли є така можливість, то є, коли немає, то немає. Тут Ольга ще в нас питає, до речі. О, давайте. Що в нас тут питає? Є пайплайн. Давайте ще один момент тут до навичок і тоді до питання Ольги. У мене ще є тут пункт емпатія, який ми не згадали. Навіщо QA-менеджеру емпатія? Що він з нею робить? Розуміє. Розуміє інше. Менеджер має подобатися людям. Ну, хороший менеджер – це так само хороший психолог, який має підхід, різний підхід до кожної людини. І шари, що кому потрібно. Ну, любити людей, напевно, треба, та відчувати їх, якось передбачати. Ну, от насправді, оце хороша штука про емпатію, але емпатія це ж не тільки, емпатію можна, по-перше, по-різному використовувати, а по-друге, менеджер, мені здається, це ж взагалі модель управління, вона може бути різною. Вона може бути менеджер by example, може бути як... Причому як екземпл, як, наприклад, просто харизматичний лідер, за яким ідуть, так? Може бути як супертехнічний спеціаліст, може бути як людина, яка показує постійну візію і веде за собою за рахунок того, що він постійно доводить команді, для чого от вони оце все роблять. Це може бути авторитарний керівник, який там гепне по столу і скаже: так, все. Сьогодні ми це робимо, бо я так сказав, нічого не збираюсь пояснювати. Ось. І робота хорошого менеджера, або, не знаю, хороший менеджер – це той, хто вміє знайти оці свої найсильніші сторони і використовувати їх у вигляді цих моделей, щоб можна було за собою вести і направляти команду. Тобто це може бути різні підходи, і навряд чи, якщо ви будете просто емпатичною людиною і всіх, як я себе там жартома порівняв декілька разів, останні рази при роботі з командою, що я, як це, як мама гуска, за якою, яка веде каченят. Ось. Ну, тому що якщо ви будете емпатичними і розуміти проблем, тільки розуміти проблеми всіх, наприклад, так, і вести за собою команду, і працювати тільки ви, ну, і брати відповідальність за всіх, ну, то це не буде роботою хорошого менеджера, це так само вас доведе до сказу, і просто ви вигорите, і навіть не будете розуміти від чого, тому що ви ж будете думати, що ви робите хорошу справу, ви допомагаєте всім, ви емпатичні, ви розумієте всіх. Але чи це насправді буде ефективно впливати на ваш розвиток, на розвиток команди і всього іншого? Тобто тут має бути певний баланс, коли ви маєте сказати ні і сказати стоп, ось, бути, делегувати. Обов'язково ми забули, ми багато чого говорили, але ми забули про таку важливу річ, як делегування. Якщо ви не можете делегувати, якщо ви не виховуєте під собою і боїтеся виховувати під собою зрілих керівників, менеджерів або навіть спеціалістів, це дуже погано. Це треба собі питання про свою мотивацію задавати. Чого ж ви насправді боїтеся? Ось, чи ви насправді такий хороший і цікавий менеджер? Ось.
І емпатія – це класно, типу, бути емпатичним і розуміти людей і з ними бути на одній хвилі – це дуже класно. Але питання, як це в подальшому використовувати? Ось. Тобто мені здається, що і тут має бути певний баланс. Там десь такі матрички були, десь приблизно там, що авторитарна 10-15%, там лідер by example там стільки-то, там і так далі, там візія там так само 10-15%, ну і там інші по балансу, типу в залежності від того, яка там більш сильна ваша сторона, те й будемо умовно використовувати. Тому що далеко не кожен менеджер може бути хорошим емпатом, або суперавторитарним, або ще щось. Ну, будемо відверто, у мене багато було дівчат в команді, але ми знаємо, наприклад, багато випадків, коли є люди, які вважають, ну, і це буде цитата, та баба не інженер. Ну, типу, і... Ой, не починай ту тему, розумієш? Тому що... Ні, є така проблема. Воно статево незалежне. Знаєш, ні менеджмент, ні інженерія. Абсолютно, але питання не у тому. Питання у тому, що є певні проблеми, з якими важко боротися, просто будучи емпатом, або просто бути авторитарним, або просто бути лідер by example, або ще щось. Тобто треба скомбінувати і знайти ці сильні сторони і важелі впливу, які було б класно, щоб вони будувалися саме через не через маніпуляцію і можливості, а саме через через мотивацію, через те, що бажають ваші підлеглі, і куди, в якому напрямку вони бажають розвиватися. Тобто класний менеджер так само людина, яка вміє працювати з мотиваціями. Якщо це досягається через емпатію, круто. Якщо це досягається через авторитарно, типу гримнути по столу і сказати так, вийти. Ні, це не сьогодні, це не з міленіо. Ми авторитарний режим не працює, так що бажано його забувати і починати, власне, працювати мотиваціями, висвітленням цінностей і цілей компанії для того, щоб міленіали отримували задоволення від роботи, бо інакше вони йдуть кудись невідомо куди. Самі не знають куди, але нехай йдуть. Неважливо, так, але вони цього не люблять, молодше покоління цього не любить, так що будьмо до того уважні. Давай читаємо тоді, що нас запитує Ольга. Є пайплайн, за яким склалось так, що є бекенд, API, тестування, написання доків, і на кожному з цих етапів відбувається аналіз вимог. Підіймали питання про неефективність такого підходу, бо є кейси, коли мали переробляти все від початку. Але топи нічого не хочуть міняти, бо так буде багато мітингів. І цей флоу, який є, працює в 90% випадків, тому нащо то ускладнювати? Не хочуть нічого міняти через 10% неефективних кейсів. Як можна прибрати цю історію, коли ми на кожному етапі досліджуємо і при цьому не додавати мітинги? Працюємо по канбан без спринтів. Ну, знову ж таки, а яка ціль? Ну, тобто, головний аргумент бізнесу, що це не буде ефективно. Відповідно, якщо раз ми говоримо розрізі менеджера, да, і взагалі менеджера, то, напевно, задачею менеджера є провести рев'ю і бути орієнтованим на дані. Тобто, коли ви просто говорите, що цей підхід не ефективний, завжди можна сказати, що я не вірю, цей підхід ефективний, ну і все. І на цьому закрити дискусію. Ось. А мітинги дорого коштують, тому що ви збираєте N кількість людей, які просто нічого, ну, в цей час нічого не деліверять. Тобто нічого не роблять корисного для того, щоб заробляти гроші, умовно кажучи. Ну, це суб'єктивна думка, зараз прийде Рома, буде казати, що я знов ухиляюся в якусь сторону. Але тут треба провести певне рев'ю. Маленький і коментар. Знайти... Я просто стараюсь... щось урівноважити, щоб не, ну, щоб десь різну думку. Я підколюю тільки для того, щоб ти не заснув там випадково, якщо що, щоб ти мав цей ще коментар. Щоб я не був один, а то виглядає, що я сам відбуваюся. От.
Отже, для мене виглядає це таким чином, що потрібно зібрати, от ви кажете, є, це неефективно. Чому це неефективно? Тому що це призводить до якихось дефектів, так? Тому що це призводить до того, що, наприклад, це призводить до того, що ми переписуємо N тестів. Тобто, яку кількість тестів ми переписуємо, скільки от, це часу займає? От, Євген, я тоді в такому випадку дозволю тебе тут перебити, тому що якраз от питання, а в чому саме, типу, проблема? Бо я, наприклад, прочитав, але ну, побачив неефективність, побачив, що працює в 90 випадків, в 10 не працює, але я не побачив, тобто я так і не зрозумів конкретно там прибрати цю історію. Чому? Тобто в чому саме проблема? От я того не побачив. Відповіді на це питання, в чому саме може, проблема? Може Оля прокоментує, вона є? Так, є. Ну, дивіться, просто, ну, наприклад, нещодавно була така, такий якраз момент, коли на етапі тестування виявилося, що заімплементували, що зробили взагалі не те, що потрібно. І було потрібно переробляти повністю задачу від нуля. Тому, ну, я так подумала, що може це щось не так з цим процесом, коли там на самому початку той перший девелопер, який це почав робити, він зробив і зробив взагалі не те. Це просто підтримали на кожному подалі етапі. От, а потім я отримую код, який робить взагалі не те, що потрібно з самого початку. От, і тому я кажу, що може це неефективно. Вони кажуть, ну от він один раз так зробив, коли ми все переробляємо, але взагалі-то частіше за все він робить так, як треба. Тому ми нічого не хочемо міняти. Ну, я думаю, може, все ж таки можна щось тут змінити, чи ми от, от тут, так тобто, і залишимо. Тут, супер, тут є два оцих варіанти, ну, два погляди на цю штуку. Тобто, якщо дійсно є така штука, що ви деліверите 10 фіч, і з них тільки одну треба переробляти, а є другий варіант, що ви додасте там купу мітингів кожного дня, потім купу обговорення, і, можливо, за той самий час ви станете деліверити 8 фіч, але без переробки, то дійсно, можливо, краще за той там час деліверити 10 фіч, з них 9 будуть добрі, і одну треба переробити, от якщо операція на ваших 90% проти 10%, якщо воно дійсно так працює. Натомість, якщо ви дійсно на то все накладете багато процесів, мітингів, які сповільнять там на якомусь етапі цю розробку, і в кінці кінців за той самий період часу нехай ви будете деліверити 8 фіч хороших, але дивіться, раніше ви деліверили 9. Тобто це такі крайні випадки, коли чітко видно, о, це дійсно краще, а це дійсно гірше. Насправді, мабуть, реальність десь посередині, і, мабуть, в такому випадку там з коліна не треба все ламати, але, знову ж таки, ретроспектива в поміч і рух маленькими кроками в поміч. Тобто подумайте, де щось можна трошки покращити, щоб воно, можливо, десь превентивно на, то, ну, на такі випадки діяло. І, наприклад, щоб десь через певний час не одна з 10 фіч поверталася, а одна з 20, наприклад. Це вже буде дуже великий імпрувмент. Тобто десь пошукати місця, які треба трошки виправити. Бо якщо дійсно одна з 10 фіч тільки повертається, а інші 9 дуже добрі, то я вам скажу, що це досить хороший показник, бо я сам бачив гірші випадки. О, дякую, дякую. Ну, просто от було цікаво саме, можливо, щось можна зробити, щоб зробити ще краще. Ну, дякую. Завжди можна зробити краще, так? Ну, так, я ж про те, я думаю, так само. Ну, шеф, я би ще включила туди, дивіться, я би ще туди включила планування, і я б затверджувала, що саме ми хочемо отримати в кінці. Ну, тобто, ми навіть на курсах тестування починаємо навчання з того, що ми, у нас є така на третій місяць самостійна робота. І цю самостійну роботу над проектом тестування ми починаємо з визначення бізнес-цілей. Тобто, завжди важливо пам'ятати про бізнес-цілі проекту, точніше, продукту. Що ми там повинні реалізувати?
і контролювати цей момент. І тим більше, якщо це йде канбан, напевно, все дуже швидко, все дуже багато і швидко, і багато змін відбувається, то все-таки треба тримати фокус на тому, які основні бізнес-цілі і чи вони виконуються. Ну, от мені подобається у цій штуці от той фокус, про який я сказав, бути орієнтованим на дані. Коли ми говоримо про ретроспективу, ми знову ж таки збираємо фідбек. Це добре, коли ми збираємо фідбек. Наприклад, вас підтримують або не підтримують N людей. Якщо підтримують, то виходить, що ніби що ви можете витратити час на те, щоб це досліджувати. Але як майбутньому менеджеру або менеджеру, так, мені здається, що це хороший кейс для того, щоб дослідити цю ситуацію, так? Спробувати порахувати те, про що вас, Ольга, спитали. Тобто, ви говорите, що це може бути неефективним, так? Ось. А давайте порахуємо. Тобто, можна спробувати це порахувати, так? Тобто, скільки це часу зайняло? До чого це призводить? Чи потрібно це робити, так? Ось. І так далі, тому подібне. Потім ретроспективно подивитися на це на певній дистанції, подивитися, попитати команду, чи були такі попередні випадки. Якщо були, записати і спробувати там порахувати, скільки ці випадки зайняли, і так далі. Тоді, коли ви будете орієнтовані на дані, тоді ви вже не будете питати і казати, що там це можливо неефективно, так? Або мені потрібна допомога. Ви будете приходити і кажете, що згідно тут аналізу, який я провела, я бачу, що, як Рома сказав, та, там настільки-то фіч делівериться, стільки ми можемо деліверити, стільки це часу займає. І тоді ви можете сказати, що от у цьому контексті, коли ми переробили, а тут же ж залежить, які фічі ви деліверите. Якщо ця фіча, наприклад, розробляється тиждень, ось і переробка займає там тиждень чи два, а інші, ну, наприклад, по одному дню, так, то вже кількість немає, ну, кількість вже не така важлива. Ось, а важливо, скільки часу і грошей буде витрачено на те, щоб переробити, як від тим паче, що відомо, що на переробку здебільшого йде більше часу. Треба врахувати, що це був час, який був витрачений спочатку для того, щоб оцінити, що вона неправильно працює, що вона неправильно імплементована, що це не та фіча, а потім на це, щоб це виправити. Звісно, якщо це займає декілька годин, то на це навіть немає сенсу звертати увагу. Якщо день-два, можливо, варто рахувати. Якщо більше, в контексті, можливо, вже варто перераховувати. Але особисто для себе візьміть, зробіть математичну вправу, і коли ви стикаєтесь з такими якимись речами, ви просто рахуйте. І це буде ваші листи і ваші висновки робити, ну, як то кажуть, знаєте, типу, звісно, можна бути харизматичним, емпатичним будь-яким і з роками отримати певний рівень довіри, так? І там, будучи кей-менеджером, типу, цим користуватися і завжди виходити і казати, що моя думка сама правильна, так? Але кожен раз, коли ви будете виходити і казати, що от, я вважаю, що це неефективно, тому що ми провели невеличкий аналіз, побачили, що це займає стільки часу, до цього це займало стільки часу, переробка зайняла стільки часу, ми виконали такі активності, вони зайняли такі речі, ми видірнули там розробника, яким займатися іншою імплементацією, це посунули реліз на один день, це вплинуло на щось, так? Ось, коли ви так це починаєте розказувати, жодний менеджер не може встояти, і як мінімум, навіть якщо він не згодний з вами, він, як мінімум, ну, має цю думку прийняти. Тобто він має її оцінити і, тобто, якось аргументувати. Тобто він же не може сказати, ну, ви там собі підіть подумайте, порахуйте, прийдіть з даними і скажіть щось. Він же, окей, я подумаю, я це оціню, мені треба порадитися або подумати над цим, або ще щось. Ось, тоді, як мінімум, ви собі наб'єте руку, наб'єте ціну, і до вас будуть ставитися з більшою повагою, тому що ви вмієте планувати, вмієте аналізувати, а значить, як результат, ви зможете щось цікаве імплементувати. Тоді, коли ви прийдете з ідеєю якоюсь, можливо, вам якраз і довірять впровадження її. А в іншому випадку, ну, це та людина, яка кричала вовки, ось, Я ще тут додам один такий нюансик, що оце все, що Євген сказав, якщо ще написати листом і додати усіх стейкхолдерів, тоді ви будете почути... Ну, прям всіх не треба, от там одного важливого... Кілька важливих, не зовсім одного, то нічого, треба мінімум три знайти.
І якщо це написати листом, тоді вас почують набагато краще. Бо на мітингу можуть нібито не почути за перший раз і забути, і упустити. Так що багато. І тут я вже підходимо до завершення. І я хочу прочитати і наголосити на одному моменті, який Євген тільки що проговорив. Цінність кей-менеджера полягає у дбанні про якість продукту, у зниженні ризиків, у покращенні процесів, у відслідуванню у відповідності вимогам, у задоволеності клієнтів та, увага, у економії коштів компанії. Ми дуже часто забуваємо про кошти компанії, які вона витрачає. І ми дуже часто забуваємо користуватися тим інструментом, бо він дуже важливий. Коли ми починаємо думати площині коштів, які компанія витрачає, тоді нам і легше донести інформацію до менеджменту і переконати її у правильності наших рішень. І, звісно, ми тоді маємо набагато більше впливу. Ще, може, в когось є швиденько запитання, будемо закінчувати. Ну і це ж зворотній має ефект. Це часто менеджмент, коли спускає задачі, незрозуміло чому. А от класно, коли ти розумієш business value, так, і більш-менш тоді в тебе є якась думка про те, чому може твій менеджер це хотіти, і тоді ви краще розумієтесь. Це кльова штука. Угу. Анастасія руку підняла. Так, привіт всім. А мені хотілося б почути, чи є тут хтось серед нас, хто нещодавно став QA-лідом чи QA-менеджером, і цікаво, як саме це сталося, і як окреслювалися ваші обов'язки. Тобто мені особисто була цікава ця тема, тому що цікаво, як це проговорювалося. В залежності від того, як ви стали QA-лідом. Тобто це компанія вас попросила, тому що там, наприклад, прийшов другий тестувальник. Чи ви самі якось це ініціювали? І причини, чому мене це цікавить, дві насправді. Тому що я в такій ситуації подібній. І, по-перше, звичайно, те, чого я хочу, це професійного розвитку і навчитися. Бо я чула, Мар'яна, як ти описувала, там кинули бідну дитину в воду, поки вона не вміла плавати. А як інакше? Як інакше навчитися? А ну тут взагалі-то про те, як стати крутим кей-менеджером, як Євген сформулював, я йому допомогла, та кар'єрний кар'єр. Це саме ідеальне середовище. Якщо вам важливий тайтл, тобто назва посади. Якщо важлива назва посади, то треба тоді собі взяти список пунктів, прийти до менеджменту і сказати: я хочу таку-то посаду, я вважаю, що я вже відповідаю цьому. Мені в свій час не була важлива назва, я настільки фокусувалася на реалізації завдань і покращенні, що назва йшла навіть не стільки від менеджменту, а скільки йшла від працівників. І вони вже мене називали, а тоді менеджменту було нікуди діватися, і менеджмент теж мене називав, так як люди вже називали. Тобто це залежить. За посаду можна боротися, можна себе навіть назвати head of QA, тобто можна прийти до менеджменту. Питання, для чого ця посада? Якщо в компанії ти єдиний QA в компанії зараз? Так? Ну, зараз так, але ми шукаємо нового QA. То як прийде новий QA, тоді імовірність, що ти вже переформатуєшся в QA-ліда, є дуже висока. А поки що, поки ти одна, то якби компанія не бачить підстав змінювати назву. Роман. Так, мені я ще додам одну річ. Чому зараз так важливий цей тайтл і чому я почала якось вже ці розмови піднімати?
ну, звісно, що я бачу, що я вже багато чого роблю зараз на даному етапі і продовжу це робити. Але друга проблема в тому, що я хочу уникнути плутанини, так, трошки контексту. Продукт, стартап. Немає ні продакт-менеджера, ні проджект-менеджера. Є три менеджери, які відповідають за три складових продукти зі своїми пріоритетами. І я в них одна шаредний ресурс. І, звісно, що виходить багато часу на комунікації, вияснення ось цих пріоритетів. І я вже бачу, як приходить новий QA, і я вже бачу, як певні менеджери підходять до нього в лічку і кажуть, потести ось це. І я вже бачу, як я прийду до QA і скажу, ходімо тестити перший пріоритет. А він скаже, а мене вже менеджер попросив ось це зовсім інше потестити. І я хочу, ну, бути якби ресурсним лінійним менеджером для цієї людини, щоб розподіляти ці пріоритети, тому що я вже зараз там... Цього треш, бо буде нагрузка і на вас, і на нього, Боже, я вам співчуваю. Я це от вже пережила. Мені здається, розкажіть, як ви це вирішили. Так, розкажіть, так. Як ви вирішили цей ад? Мені теж цікаво почути. Мені було простіше, тому що ну, технічно я напевно дуже сильна. І навіть на рівні співбесід при пошуці так, інших QA-ів, то ну, мене дуже радує, коли зустрічається людина, з якою можна спілкуватись, ну, от просто так, от просто, наприклад, як з Євгеном, як з Романом. Тому у них не було вибору. Тобто, це був з моєї сторони трошки шантаж. Або ви ідете на поступки і поступаєтесь мені ось тут для мене, це важливо, або ну, ви тоді лишаєтеся з отими людьми, яких ви хочете взяти, там якихось ну, індусів, які не можуть відрізнити фронтенд від бекенду і бути собі з ними щасливі. Це ви таким чином аргументували, чому вас потрібно зробити лідом? Чи я правильно зрозуміла? Ну, я насправді не приходила з проханням зробити мене лідом. Мені було байдуже, як буде називатись моя позиція. Мене цікавило моя ефективність, комфортно, щоб було працювати людям, так? І відповідальність, так як я була перша на проєкті, тобто всі інші, хто приходять, їх потрібно менеджити, навчати, інакше людина піде, і я там залишусь назавжди одна. Ну, або на дуже довгий період часу, доки не прийде людина така ж сильна, як я, або сильніша за мене, яка зможе поставити ці процеси. Ось, тому, ну, тут було не про те, що я хочу бути лідом, або мені це потрібно. Насправді мені не важливо, як мене будуть називати. Сіньор, мідл, лід, ну, байдуже. Мене цікавить, що в результаті ми отримуємо. За місяць. Ну, або за рік. Або за рік, та здивлячись, як в контракті прописано. Та. Давайте, ми забули одну важливу штуку. Можна я прокоментую, да, бо я хотів... От мені фраза «кар'єрний кар'єр» дуже подобається, бо я люблю такі, там, я не знаю, каламбури. Але... вона дуже, ну, сам оцей метод, він дуже піддається ось цьому упередженню того, хто вижив, так? Тобто Мар'яна там сказала, що її кинули, вона вижила. Можливо, я не знаю. Ну, ти мене не кидали, я сама себе кинула, я сама хотіла. Але... Навіть не так, дивися, я зроблю добре. Тут нотатку. Я хочу просто, чому це упередження того, хто вижив? Тому що ми не знаємо, скільки тих, хто не виплив з того кар'єру. І це є, ну, ви знаєте, це класичне таке упередження того, хто вижив. Тобто ми чуємо від тих, хто кого кинули в таке середовище, і він досяг успіху, і ми такі там успішні історії. Я розумію, це ок. Але ми так само не знаємо, для скількох людей цей метод не підійшов. І так, як Євген згадував, абсолютно завжди вірно. Треба старатись оперувати даними. І от якби ми подивились на дані, що о, цей метод реально там підходить для 80% людей. Круто, значить, цей метод класний. Я особисто прихильник поступового зростання. Тобто, от у випадку того, що Анастасія згадувала, тобто я не знаю, де там про призначення лідом чи QA-менеджером, але я почув, що там виглядає, що є три сторони, між якими комунікація не дуже.
Так от, якщо ви налагодите комунікацію, і вам не буде з трьох сторін незалежно приходити таски на тестування чи на будь-що, а буде якось узгоджено, і ви будете приблизно очікувати, що в пайплайні там у вас які таски є. Ось якщо ви таке налагодите, то ви вже зробили дуже велику роботу QA-менеджера чи QA-ліда, і це вже означатиме, що ви виконуєте ту роль. Чи це буде прописано в вашій посаді? Ну, як завжди, це інше, це питання політики. Але сама суть, мені здається, от ролі буде вже там досягнута в якійсь мірі. Дякую, так, це цікаво. Ну, багато чого, що можна покращити в плані комунікації цього всього. Вона то є в певному вигляді, так? Це ну, взагалі такі живі стінки. Настя, дивись, я ще не додам. Дивись, в так. роботі точно так само важливо говорити про те, що ти переживаєш, і про те, які mm-hmm. труднощі тобі створюють непорозуміння. Тобто mm-hmm. до тих людей, з якими ти комунікуєш, треба їм сказати, що в результаті такої-то діяльності, в результаті таких-то дій у мене незрозуміла ситуація, і я не знаю, на що опиратися, наприклад. Або я не можу прийняти рішення правильно і швидко. Та? Я розгублююся, це цілком нормально про це говорити. Це цілком, тобто, оце так. покращення, як ми говорили, що фактично найпершою навичкою в кей-менеджменті, найважливішою, окрім технічних, звісно, це є комунікація. Це є вміння розказати про також про складність своєї ситуації. Це не тільки кей-менеджмент, це не тільки про прийняття рішень і несення відповідальності. Це також про висвітлення проблематики та заклик учасників команди до прийняття правильного рішення. Це не означає, що кей-менеджер завжди має приймати сам рішення. Абсолютно ні. Це означає, що кей-менеджер має так висвітлити проблему, щоб усі її повністю зрозуміли і долучилися до її вирішення. Кожен зі свого боку, хто що може туди вкласти. Ну і ще, мені особисто тут ще така штука імпонує. Я не знаю, можливо, це буде дуже провокативно, але тут же ще питання мотивації. Ну, по-перше, Анастасія, ви ж у нас за кордоном, ви ж у нас в Америці, так, якщо я не помиляюсь? Ось, ми всі чудово знаємо, що ну, більшість з нас або здогадується, або знають, що в Америці дуже складно, особливо в деяких великих компаніях, отримати рівні. Ось, тому що там багаторівневі співбесіди і все інше. І тут от питання, яка ваша справжня мотивація? Це гроші, це повага від колег, це отримання чогось ну, всередині компанії, все рівно, як вас будуть називати, можливо, вам і сіньор підійде, якщо вам підвищить зарплату, або з вами почнеться адекватна комунікація, або ви вже думаєте про завтра, і ви розумієте, що якщо ви зараз звільнитеся як просто QA-інженер, навіть без лички умовно сіньор, так, то вам складно буде рости, і вам доведеться пройти у цей початковий шлях знову, а ви вважаєте, що ці навички вже у вас є. Ось, а якщо ви перейдете з позиції, навіть якщо півроку це всього буде позиція, але ви вже ж заслужили на неї, і відповідно ви прийдете на інтерв'ю як QA-лід, а не як QA-інженер. І це для вас важливо. Ну, відповідно від того, в залежності від того, що вас мотивує, на що ви очікуєте в майбутньому, від цього і треба побудувати свою комунікацію і досягнути своєї цілі. Ось, а метод ви вже самі обираєте. Ми тут не можемо вам підказати, тому що коли ви працюєте зі своєю мотивацією, ви знаєте, що вас мотивує і що вам насправді потрібно, то ви самі вирішите, чи вам треба домовитися, чи вам треба бути найслухнянішою кієшою в QA-леді в своїй компанії, чи вам треба тиснути, чи вам треба змінити компанію, чи ще щось, ви вже самі вирішуєте тут, на який компроміс з собою, совістю, з компанією вам треба піти, щоб отримати того, чого ви насправді хочете. Ось мені здається, це найважливіше. А далі вже, тобто тут же ж питання, ви питаєте нас не про те, які навички мені треба, наприклад, як QA-ліду,
Або чого вважає, давайте поговоримо про те, що мені, можливо, не вистачає, і чому зі мною погано комунікують, або я отримую завдання зі всіх завдань, зі всіх сторін. Ви кажете, я хочу бути QA-лідом, і мені все рівно, що вони там думають, я хочу бути QA-лідом. Ось, відповідно, типу, я вважаю, лідячи сама себе, що я заслужила, бо я тут щось роблю, і, в принципі, я вже достойна цієї позиції. Ось. Тут Євген, ти підсумував фантастично. І оцей жарт, що я написала, та був, типу, ви маєте досвід керування, так маю, а ким ви керували? Собою, та? І ти так дивиться, каже, а мною керувати дуже складно. Так, що... так, це правильно. Ну, дійсно, я тут не те, щоб поради такої питала. Мені було цікаво просто почути про досвід. Ну, от якщо є такі люди, які от так... А досвід будь-якій компанії по-своєму. Я починав з Алекса, в якийсь момент мені сказали, що я буду деп'юті, ну там умовно, там ліда. Я працював, був тільки, ну в кращому випадку, стронг-джуном. Насправді, якщо б мені треба було прийти співбесіду, я б навіть на стронг-джуна не прийшов тоді. Ось, просто в мене була супер фантастична технічна база, але зовсім не було розуміння про що таке QA. Я завжди жартую на конференціях, що який тодішній мій керівник напрямків і навчання в Елексі побачив би, що я сам викладаю, дискутую, там спілкуюся, там мене, я так дістав на одну тематику Марію П'ярт, це одна з гуру тестування, що вона мене, по-моєму, в Твіттері чи де забанила, тому що в неї не було що відповісти, і вона захарилась, типу, і все. Вот. Ну, я просто аргумент їй питав, я кажу, чому ви так вважаєте, типу, і хотів розвинути дискусію. Ну, можливо, вона це за гроші тільки робить, не знаю. Ну, але, типу, от, хоча ми з нею нормально спілкувалися там в інших місцях. Тому тут така ситуація в кожній компанії по-своєму. Тут в мене посада в скводі фактично була, з одної сторони, личка називалась QA-лід, але робота називалася реліз-менеджер, тобто фактично QA-менеджер, коли я прийшов. Ось. Але личка не дозволяла, тому, наприклад, коли я написав через слеш, то мені спитали, ну який же ти менеджер, ти ж QA-лід, тобі не можна. Тут питання таке, тобто хтось, як Юля сказала, типу, якщо мені платять хороші гроші, то мені все рівно, як мене, ну, там, умовно, якщо мене поважають, мені все рівно, скільки мені платять. Ось, якщо це на майбутнє, ви розумієте, що вам буде важко рухатись і постійно треба буде без позиції, без планочки рухатись, а умовно, типу, знання, якщо чогось не вистачає, ви ж як робите те саме, як ці менеджери, на типу, яких ми обговорювали, да? Типу, мені головне делівері, а що там, типу, з багами, то пофіг, типу. Так і тут, типу, ви кажете, фактично, ви кажете, що... Напевно, я достатньо навчилася, готова рости, а там далі, навіть якщо чогось не досягнула, краще я піду лідом і довчуся, ну, в кращих, типу, ось, аніж, типу, зараз буду ще вчитися і починати знову з нуля, поки хтось нарешті побачить, що як її лід, і скаже офіційно в компанії, типу, добрий день, Анастасія, ви наш її лід. Типу, ну, я розумію цю штуку, ну, типу, всі цього чекають, там, особливо після певного, навіть люди, які не хочуть брати жодної на себе відповідальності, маючи 3-4-5 років досвіду, вони завжди хочуть, щоб їх називали сіньором, щоб їх називали, там, не знаю, лідом, будь-ким, типу, неважливо. Вони не знають, що з цим робити, по факту. Але, ну, от, вибачте, я 4 роки тут впахую на вашу компанію, типу, ось, і, ну, хочу. Типу, маю, ну, право. Ну, дивіться, з ким я, знову ж таки, 4 роки впахую, тому що справді впахує. Це не має значення, який скачок робить людина, але для кожної людини це якісь свої зусилля. Навіть з трейні до джуніора там є великі зусилля, і ці зусилля можуть бути набагато більші, ніж з мідла до сіньора, насправді. Ми ж, людина вимірює свої зусилля по своїх відчуттях, а навчитися професії з нуля і досягнути хоча б першого рівня, це не так просто зараз, тим більше. І тому по енергетичних зусиллях і по внутрішніх відчуттях завжди вважається, коли досягаєш рівня QA-інженера, там по відчуттях, що ти вже сіньор, насправді.
А вже по ходу виявляється, що ти ще ні. Це ж таки суб'єктивно. Ну, це ж, пам'ятаєте, була компанія «Логіка», і я знаю, в них був якісь декілька років, коли вони запрошували на різні співбесіди людей, і я не знаю, чи це так автоматично ставалося, але ходила про «Логіку» така легенда, що більшість сіньорів, які туди приходили, в кращому випадку після співбесіди займали позицію мідлів. Ось. Ну, типу, я не знаю, це... Настільки вони тоді круті були, і в них такі інтерв'юери були круті, що дійсно вони розкушували планки людей. Ставили. Чи такі планки ставили? Такі планки ставили просто. Ось, чи як це працювало? Ну, любого але... можна, з любого сіньора теж можна ментально зробити джуніора, задавити і розказати, що ти нічого не знаєш. Вистачить трошки взяти інші технології, інший тип проєкту. Я на фіналку, щоб люди подумали, от скажу таку особисту ситуацію. Ми проводили технічне інтерв'ю. Ось з моїм колегою в GlobalLogic. І там були ліди, які мали за нами подивитися, як ми це робимо, так? І там або повчитися, або там, бо ми trusted interviewer. В Global є таке поняття trusted interviewer. Тобто людина, яка може плюс-мінус співбесідувати на будь-який проект. Ну, якщо вона trusted interviewer вільний, то він може проінтерв'ювати і написати фідбек, не в залежності від того, на який в кінечному результаті, ну, проект людина піде. Ось. І ми проводили, ну, і ми в кінці вийшли, і тут одна з моїх колег, там, мені з людиною, з якою я проводив інтерв'ю, каже, ну, ви там, типу, ви взагалі не серйозні, типу, так не можна проводити інтерв'ю, ви, типу, задаєте людині джуновські питання. Типу, я кажу, сорі, це проблема не у тому, що ми задаємо джуновські питання людині, це питання у тому, що людина не вийшла за рівень джуновських питань. Тому тут ще одна важлива штука. Перед тим, як будете просити підвищення або там цей, ви маєте чітко не тільки там «я хочу, я знаю», чимось аргументувати. Типу, наприклад, бажано якесь портфоліо собі зробити. Ви заробили якусь, наприклад, останнім часом впровадили якийсь процес, це дозволило робити щось і щось, або отримувати більше інформації від замовника, побудували комунікацію там з девами, ще з кимось, ви стали більше деліверити фіч, щось. Типу, це буде крутим аргументом для того, щоб себе продати. Типу, не в залежності, яку позицію займаєте, покажіть, що ви, ну, що ви там лід умовно. Ось, що ви щось зробили таке, що тут бажано показувати щось таке, американці це люблять, що трішечки вище, ніж мав би бути лід. Тобто запропонуйте якусь інновацію. Можливо, зекономте їм гроші. Це ідеально. Це ідеально. Прийдіть і скажіть, що я от такою ідеєю хочу зекономити вам гроші. Вони вас самі назвуть льдом. Та будь-ким, а далі таке... будете назвати тим, ким ви хочете. Можливо, ще подивіться в сторону вантуванів, там же зазвичай проговорюють найближчі плани так на розвиток. Якщо прийде нова людина, їй комусь доведеться менеджити, так, і це, скоріш за все, будете ви. Ну, навряд чи PM буде його в технічних немає. Питаннях. Ну, так, в мене також, але не важно. Скоріш за все, це будете ви, так, і успішний менеджмент, ну, коли ви супроводили нову людину, так, з моменту виходу на трайл періоду до моменту, коли люди, тобто менеджмент, так, задоволений перформансом цієї людини, і ця людина задоволена тим, як йому в цій компанії, як до нього приходять задачі, як з нього питають, як йому дають фідбек. Тому що це потрібно буде робити вам. І не можна прийти і сказати просто: «Вася, ти тут накасачив, і так накасачив, що ну це просто капець. Тепер мені працювати всю ніч». Ну, не можна так сказати. Тут потрібно, ну, і це також враховувати, що якщо ви претендуєте на роль ліда, то потрібно вміти давати фідбек. І він не може бути тільки негативним. Тобто, ну, отут можна подивитися в цю сторону, що це може стати як вашими степами, так, до зростання на цю позицію, і подивитися, якими якостями, так, потрібно, щоб ви, як це, володіли тут... так, технічними і особистими для того, щоб в цій компанії ви правда були добрим лідом і
При цьому ви ну там не вигоріли. Вам не хотілося після роботи піти і застрелити когось або самі застрелитися. На цій оптимістичній ноті я хочеться. Я додам, дивися, Настя, що мені ще прийшло в голову, і я згадую багато різних випадків зі свого досвіду. Дивися, одним з найпростіших і найлегших методів це є просто підійти до менеджменту і сказати, я хочу мати позицію кей-ліда, що мені для цього треба зробити. Це найпростіше і найшвидше. Поки ще в просторі немає нікого, хто ще хоче бути кей-лідом, то можна швиденько скористатися цією можливістю. І, шановні, ми вже трошки заходимо та по часу. Я думаю, гірше, коли вже є лід, пише Артур. І я думаю, що якщо немає зовсім гарячих питань, та, то можемо закінчувати. Та? Я дуже дякую Роману, Пену, Юлі, Олі, Ані і всім за активну участь. Те, що ділилися досвіду, і Артуру, який долучився, незважаючи на те, що готував. От, все, до наступних зустрічей. Та? Спишемося в чаті. Гарного вечора. Дякую. Гарного вечора. Па-па. Пишіть ваші відгуки вже в чаті. Так, гарного вечора.